день, шановна громада, небайдужі мешканці міста Запоріжжя, тих, хто приєднається саме до сьогоднішньої дискусії. Радий бачити всіх вас і шановних депутатів міської ради, представників саме міської адміністрації, представників засобів масової інформації, взагалі всіх тих, хто приєднається сьогодні в цій аудиторії. Звісно ж, перед початком, гадаю, що мені здається, що вже в кожній родині є свої традиції. У когось саме ця традиція з'явилася, може, кілька років, в когось кілька місяців. Знаю, є родини, в яких ця традиція є кілька десятиріч, а є українці, які насправді саме цю традицію мають вже і століттями. У нас є добра започаткована традиція, будь-який захід, чого б він не стосувався, починати з найголовнішої пісні для кожного українця. Пані та панове, звучить гімн України. Дякую, шановні аудиторії. Ну і що ж, я гадаю, що всі ми пам'ятаємо про те, що будь-який захід, я вже про це говорив, що дійсно хочеться тут подякувати кожному воїну, подякувати Збройним силам України, як то є в нашому гімні, подякувати людям, які віддають свою душу та тіло за нашу з вами свободу. Тож пропоную перед початком саме нашої презентації, перед початком нашого спільного діалогу, як завжди, хвилиною мовчання подякувати всім захисникам і захисницям, які віддали своє життя за нашу з вами свободу. Ну що ж, коротенько розкажу, за яким регламентом буде проходити саме наша з вами зустріч. Саме, мені здається, що один з важливих документів і подій, який сьогодні буде презентований, буде заслуханий громадою. Йде мова, звичайно ж, про презентацію бюджету міста Запоріжжя на 2025 рік. Коротенько спробую допомогти, щоб побудувати діалог і сказати одразу, яким чином ми хотіли б запропонувати шановній аудиторії побудувати саме сьогоднішню презентацію. На початку ми почуємо з вами два виступи саме з презентацією, після чого в нас буде панельна дискусія, і саме під час кожної з них ми можемо додати кілька запитань. Тут попрошу шановну аудиторію приймати активну
активну участь і надати змогу спікерам надати кваліфіковану відповідь. Ну і наприкінці ми вже підсумовуючи і як презентацію, так і панельні дискусії, зможемо більш розгорнуто, широко запропонувати, задати запитання всім тим, хто мав можливість сьогодні в день сказати свою думку або презентувати саме бюджет нашого міста, від якого залежить, звичайно, наше з вами впевнене майбутнє. Тож буду допомагати будувати цю комунікацію і діалог. І хотів би сказати, що сьогодні, саме якщо казати про панельну дискусію, на початку хочу саме тих людей і вам презентувати. Сьогодні в презентації, в панельній дискусії в нас приймають участь секретар Запорізької міської ради Регіна Харченко. Будь ласка, давайте привітаємо всіх, хто буде сьогодні у нас мати виступ. Також у нас присутній на презентації директор департаменту фінансової та бюджетної політики Запорізької міської ради пані Вікторія Логвіненко. Пані Вікторія, будь ласка. Дякую. Заступник директора департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Андрій Хмельницький теж приєднається до панельної дискусії. Пан Андрій присутній. Перший заступник директора департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Віталій Лисенко теж до нас приєднається до панельної дискусії. Депутат Запорізької міської ради, проректор з наукової роботи Запорізького національного університету Геннадій Васильчук. Пане Геннадію, вітаю вас. Радник міського голови з питань ветеранської політики Михайло Пирог теж буде приймати участь. Директор департаменту з питань ветеранської політики Запорізької міської ради Олена Швець теж до нас приєднається. Ветеран російсько-української війни Іван Мінченко. Пане Іване, вітаємо вас. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Запорізької міської ради Віктор Гординський. Пане Вікторе. Перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Запорізької міської ради Інна Внукова. Пані Інну, вітаємо. Перший заступник директора департаменту соціального захисту населення Запорізької міської ради Юрій Швець. Пане Юрію, вітаємо. Заступник директора департаменту з охорони здоров'я та медичного забезпечення Запорізької міської ради Інна Завайура. Також депутат Запорізької міської ради, директор КНП Запорізька обласна дитяча лікарня Запорізької обласної ради Ірина Кулеш. Пані Ірина, вітаємо. Радник міської голови Павло Назаренко. Та заступник директора департаменту муніципального управління Запорізької міської ради Максим Крайній. Пане Максиму, вітаємо. Ну, вітаю всю шановну аудиторію, яка буде приймати безпосередню участь. Ну і на початку, як я і казав, ми почнемо з презентації. Тож, секретар Запорізької міської ради Регіна Харченко зі презентації саме бюджету міста. Доброго дня! Я вітаю всіх присутніх, всіх дотичних до надважливої події сьогодні тут. І ніколи ми не думали, що така звичайна подія, як прийняття бюджету в громаді, є фактично доленосною, тому що вона визначає нашу життєстійкість, вона визначає наш напрямок та рух. Для чого? Що ми робимо? І чи є в цьому сенс. Сьогодні ми зібралися, щоб говорити про майбутнє, про те, як наше місто сильне, стійке, загартоване випробуваннями рухатиметься далі. Бюджет на 2025 рік вперше має бути прийнято на початку грудня. І це не просто таблиця цифр чи перелік витрат. Це карта нашого шляху крізь бурю війни. Це наші спільні рішення та спільна віра в те, що Запоріжжя витримає все. Це наша впевненість в тому, що Запоріжжя неможливо зламати, зруйнувати чи знищити. Наші будинки відроджуються з попелу
і руїн. Наші енергосистеми працюють, не дивлячись на маніакальне прагнення ворога залишити нас без світла. Запоріжжя для кожного з нас – це більше, ніж місто. Це наш дім. Його вулиці знають, як ми проведжаємо близьких на фронт. А вокзали пам'ятають тих, хто приїхав сюди в пошуках захисту. Його будинки, хоч і поранені обстрілами, все ж знаходять у собі силу вистояти. Запоріжжя – це сталеве серце, що б'ється завдяки людям. Людям, які попри біль кожен день розчищають завали, ремонтують дороги, запускають тролейбуси і дають тепло у наші з вами будинки. Бюджет 2025 року – це персональний план стійкості нашої громади. Це наш твердий намір зшити надірвані ракетами нитки міського життя. І зробити все, аби Запоріжжя лишилось живим, мирним та комфортним містом. Те, що ми сьогодні тут разом задля обговорення бюджету міста на наступний рік – це безумовно про нашу єдність. Те, що ми зібралися для цього наприкінці листопада, коли бюджет буде розглядатися на черговій сесії 4 грудня, це про нашу готовність і готовність всіх структурних підрозділів працювати на випередження та готуватися до майбутніх викликів вже сьогодні. Кожна гривня в цьому бюджеті – це, звісно, про долі людей. Безпека, оборона, відновлення інфраструктури, підтримка військових і внутрішньо переміщених осіб, освіта наших дітей, транспорт, благоустрій – усе це залишатиметься в центрі уваги міської влади. Цей бюджет матиме кілька ключових відмінностей, які свідчать про нашу здатність не лише виживати, але й розвиватися. Зростання власних доходів на 11%. Це означає більше можливостей для реалізації міських програм. Важливо те, що податок на доходи фізичних осіб в розмірі 64% буде залишатися в місцевих бюджетах. І це важливо. Сотні мільйонів гривень залишатимуться в бюджеті, адже з бюджетів прифронтових громад більше не вилучається реверсна дотація до державного бюджету. Вперше всі заходи щодо ветеранської політики об'єднано в єдину програму, що буде профінансовано з бюджету. Енергетична безпека міста – це один із ключових пріоритетів бюджету на 2025 рік. Значні кошти передбачені на забезпечення безперебійної роботи підприємств тепло- та водопостачання, а також автономне живлення світлофорних об'єктів. У теперішніх умовах це питання не лише комфорту, а й виживання та безпеки людей. Ми продовжуємо співпрацю з Всесвітньою програмою харчування, завдяки чому наші учні 1 та 4 класів отримують харчування в очній та змішаних формах навчання безкоштовно. Це гарантія того, що наші діти навіть у цей складний час мають доступ до необхідної підтримки. Термомодернізація освітніх закладів із облаштуванням укриттів також триває. Ми залучаємо кредитні ресурси Європейського інвестиційного банку та КФВ, щоб створити безпечні та комфортні умови для наших дітей. І працівники, які були дотичні до цих перемовин, знають, як важко домовлятися про те, що нам справді потрібно. Що окрім термомодернізації, ми дійшли згоди на побудову 6 проти радіаційних укриттів. Отже, реалізація спільних Запорізькою обласною військовою адміністрацією напрямків розвитку прифронтового Запоріжжя. Безумовно, це підтримка Збройних сил України. Що зробили ми? Вже понад 1000 днів ніхто з нас не опускає рук, бо в нас насправді дуже проста задача – жити і вижити. Жити в українському місті, жити у вільній країні. Другий мільярд для ЗСУ – це не про гроші, це про віру. Вони тримають фронт, а ми підтримуємо їх. Кожен свій внесок – це ще один день ближче до перемоги. Цьогоріч спільно з обласною військовою адміністрацією ми передали на фронт
десяток тисяч FPV-дронів, понад 3 тисячі мавіків, сотні безпілотних комплексів, десятки тисяч одиниць додаткового обладнання. В наступному році допомога буде на тому ж рівні. Тримаємось разом, бо разом ми нездоланні. Ми передали до обласного бюджету майже 400 мільйонів гривень на необхідне оснащення та комплектування для наших захисників і захисниць. У 2025 році плануємо, як мінімум, передати 300 мільйонів гривень. Безпечна школа, освіта, безумовно, це тренд цього року та пріоритет для тисяч запорізьких родин, для напрямків роботи як обласної, так і міської влади. Тому, безумовно, це про наших дітей, для їхнього навчання, для їхніх посмішок, для їхнього майбутнього. Для запорізьких родин, яким відтепер не потрібно виїжджати з міста та шукати школи в інших громадах. Сьогодні в Запоріжжі сучасні укриття в школах, нові технології, комфорт навіть там, де здається, що це неможливо. Бо навчання – це мрія дітей, а безпека – це відповідальність дорослих. Тому, звісно, один з пріоритетів – це фінансування галузі освіти, аби повернути за парти ще більше маленьких запоріжців. Цьогоріч запрацювали в офлайн-форматі 78 шкіл. Відремонтовано 17 укриттів в закладах освіти. Ще в 22 об'єктах йде робота. 5 тисяч дітей щодня сідають за парти у Запоріжжі. У найскладніші часи ми вчимося, ми мріємо, а діти дружать, соціалізуються. Вони повертаються до життя, навіть якщо світ навколо нестабільний. У 61 школі нашого прифронтового міста впроваджено кейтерингове харчування для дітей перших, четвертих класів. На початку наступного року ще 20 шкіл почнуть роботу в змішаному форматі. 15 проєктів з ремонту капітальних укриттів – це наш план на наступний рік. Ще 25 шкіл отримають кейтерингове харчування для найменших дошкільнят. Відродження міста. Запоріжжя вистояло. І тепер ми будуємо, ми відновлюємо те, що зруйновано. Ми створюємо нове, сильніше, міцніше для нас, для майбутнього, і робимо це з надійними партнерами. Наші міжнародні партнери довели значення слова «підтримка». Місто продовжує отримувати допомогу від міст-побратимів та міжнародних організацій. До нас їдуть представники ООН, ЮНІСЕФ, ВФП, USAID, GIS, європейські політики, щоб на власні очі побачити військові злочини росіян та оперативно прийняти рішення щодо допомоги прифронтовому Запоріжжю. За 2024 рік ми залучили 1 мільярд гривень. Ці оплески людям, які зробили надможливе, які писали тисячі листів, які проводили десятки зумів щодня, щоб це стало можливим. Що зробили ми? Ми почали з розбудови децентралізованої енергетичної системи. Це допомога у якості і в вигляді генераторів та когенераційних установок. Ці гроші пішли на запуск офлайн-освіти. Ресурс пішов на підтримку комунальних підприємств спеціалізованою технікою, будівельними матеріалами, підтримка секторів культури, спорту, соцзахисту, надання адміністративних послуг. І, безумовно, це людський ресурс, відпочинок запорізьких дітей за кордоном. 1 мільярд гривень допомоги залучений у 2024 році. Що це? В першу чергу, це енергія для нашого міста, це школи, які працюють. Це відбудовані будинки, це техніка для комунальних служб, це культура і спорт, які надихають. Чи спинимось ми в 2025 році? Ні. Ми залучимо ще більше партнерів. Ми будемо звертати увагу на більші обсяги відновлення. Це для нас з вами і це для майбутніх поколінь. З нами Німеччина, Японія, Норвегія, Франція, Австрія, Іспанія, Фінляндія. Ми розширюємо кордони співпраці та посилюємо спроможність нашої громади. Окрім того, з травня наша команда працює над 3 напрямками, які стали персональними сенсами в 2024 році. Сенси Запоріжжя – 3 напрямки дуже зрозумілі.
ветеранська політика, Запорізький культурний код і Європейський проспект. В першу чергу, я б хотіла сказати, що це не стратегія, це більше про нашу ідентичність, про нас з вами, про те, що наше місто унікальне, і ми маємо його любити, ми маємо жаліти його і дбати про місто. І ця любов починається з кожного та кожної, хто живе в Запоріжжі. Отже, ветеранська політика. Ветерани – це наші герої. Ми не просто дякуємо, ми підтримуємо. І я хочу сказати, що нікому з ветеранів не потрібна жалість. Їм потрібна підтримка і повага. Ми не просто говоримо, ми діємо, ми надаємо допомогу. Це юридична підтримка, це робота для тих, хто повернувся. Ми перші в Україні створили підрозділ для роботи з ветеранами та їх родинами. Ми другі в Україні, хто відкрили центр рекрутингу в центрі надання адміністративних послуг. Ми створили Раду ветеранів, Раду жінок загиблих героїв і меморіальну інсталяцію «Дерево пам'яті». У грудні маємо затвердити комплексну програму ветеранської політики і алею пам'яті полеглих героїв, яка стане ще одним символом нашої вдячності і, безумовно, поваги. В 2025 році ми продовжимо цей напрямок, бо допомога тим, хто боронив нас – це обов'язок, а не вибір. Вони дали нам шанс жити, і тепер наше завдання – допомогти їм повернутися до життя. В 2025 році ми будемо працювати над створенням комунального підприємства «Ветеранський простір «Ветеран про Запоріжжя» – центральний інноваційний ветеранський хаб і відповідні підрозділи по районах міста. Ми будемо відкривати офіс працевлаштування ветеранів, а також центр життєстійкості у Дніпровському районі. Другий напрямок – Запорізький культурний код. Культура – це наш фундамент. Війна не змусила нас мовчати. Ми творимо, ми діємо. Наші простори, фестивалі, бібліотеки – попри все. 2024 рік – це про що? Це про нові бібліотеки, про художні школи, про культурні простори, укриття. Запорізькі місця сили навіть в найскладніші часи. Затверджено всебічну програму функціонування та розвитку української мови в усіх сферах суспільного життя до 2030 року, стратегію, яка об'єднає місто. Працює програма «ЇІ». Тут говорять українською вже декілька сотень закладів міста, що обслуговують людей виключно українською мовою, отримали спеціальну відзнаку в рамках програми розвитку української мови в Запоріжжі. Це про програми, які працюють за межами адміністративних будівель. Це про програми, які зрозумілі людям і які створюються для людей. Ми проводимо мовні курси в бібліотеках, щоб наша мова звучала впевнено і гордо. Попри війну, вперше в історії міста ми провели фестиваль «Гогольфест» – цикл фестивалів та форумів. Про що буде 2025 рік? Це про нові проекти, нові книжки, нові ідеї, нові фестивалі, бо культура – це сила, яка дає нам нашу ідентичність і, безумовно, дає нам стійкість. Що заплановано на 2025 рік? Це 3,5 тисячі книжок для бібліотек міста. Це 300 плюс занять в рамках мовних курсів. Це організація та проведення Запорізького міжнародного кінофестивалю, форуму «Читай форум Запоріжжя», театрального фестивалю «Від дому актора». Актора, правильно казати. Заходи з популяризації читання, промоції української культури, книговидавництва та підтримки запорізьких авторів. Європейський проспект. Наш вибір – це сучасне та комфортне, безпечне місто. В травні ми пообіцяли в першу чергу сконцентрувати увагу на двох локаціях – це проспект Соборний і провести їх до ідеального стану, демонтувати всю зовнішню рекламу та вирішити питання з МАФами. Сьогодні ми говоримо про те, що процес зрушився з місця. І почали з того, що прибрали в Запоріжжі понад 60 незаконних МАФів. Демонтували незаконні рекламні конструкції. Безбар'єрними стали понад 10 перехрест місця.
і ще зробили найголовніше – відновили зруйноване в перший рік війни. Фасади житлових будинків Центрального проспекту та 300-метровий будинок-квартал – архітектурну пам'ятку міста. Але далі більше. В нас багато роботи. Десятки незаконних об'єктів. 60 мобільних укриттів по всьому місту з кооперації, з бізнесом, щоб кожен міг почуватися в безпеці. 4 інклюзивні майданчики, щоб кожен мав місце для спорту, радості та життя. Кожен крок наближає нас до мрії про місто, де хочеться жити. Скільки б кабів по ньому не випускала країна-агресор. Запоріжжя – це наша відповідь на всі виклики. Це наша любов. Це те, за що ми боремось, і те, що надихає кожного дня. Запоріжжя має стати втіленням нашої з вами спільної мрії. Дякую. Що ж, подякуємо, шановній пані Регіні Харченко. Та, будь ласка, якщо можна. Тож, почули ми з вами про основні напрямки, про стратегічну складову, саме те, що стосується бюджету міста Запоріжжя на 2025 рік. Але якщо мова йде саме про наші бюджетні плани, звичайно ж, треба розуміти його і цифрову частину. Саме в цьому і допоможе нам, шановній аудиторії, розібратися наш наступний спікер. Тож, запрошую до виступу перед аудиторією директора департаменту фінансової та бюджетної політики Запорізької міської ради Вікторію Логвиненко. Будь ласка. Доброго дня, шановні присутні. Дозвольте мені ознайомити вас з основними показниками проєкту бюджету на наступний рік. Почнемо ми з доходів. І так, доходна частина бюджету загалом наразі визначена на рівні 10,3 мільярди гривень. Порівняно з поточним роком він є меншим. Але я зараз вам розкажу, чому. Доходи загального фонду бюджету визначені в обсязі 8,8 мільярдів гривень. Це на 879,3 мільйона гривень більше. Це 11,1% від показника поточного року. Доходи спеціального фонду складають 112,6 мільйонів. Трансферти з державного бюджету. Наразі ця сума закладена в проєкті дуже маленькою. Лише 250 мільйонів, з яких 235,7 мільйонів – це додаткова дотація на виконання повноважень органами місцевого самоврядування на місцях. І 14,3 мільйона – це додаткова дотація на покриття пільг, які надані державою підприємством літакобудування. Якщо ми візьмемо показники цього року, то в нас трансферти з бюджетів вищих рівнів складали 2,7 мільярди. На сьогодні державний бюджет прийнятий без розподілу трансфертів за територіями. Ми розподіл будемо очікувати за рішенням Кабінету міністрів України трішечки пізніше. На сьогодні навіть освітня субвенція не розподілена між територіями. Також в доходній частині передбачені залучення кредитних ресурсів від іноземних банків. В нас буде реалізовуватися два проєкти вагомі, про які сказала Регіна Владиславівна, це термомодернізація з укриттями в закладах освіти. Загальна сума коштів, які ми плануємо залучити, складає 1,1 мільярди гривень. Якщо ми подивимося на доходи загального фонду бюджету, то найбільше, майже 60% наш загальний фонд формує податок на доходи фізичних осіб, це 5,2 мільярди. На другому місці єдиний податок 1,6 мільярди, плата за землю 1,1 мільярд і акцизний податок 688,5 мільйонів гривень. Інші податки складають не більше 3%, загальна сума 245,3 мільйони гривень. Якщо подивимося на основні податки,
то податок на доходи фізичних осіб ми бачимо закладено в проєкті із зростанням на 8,8%. Збережено норматив відрахувань на рівні 64% до бюджету. 4% для міста коштують 325 мільйонів гривень, і ці кошти залишаються на місцях. Крім того, не буде здійснюватися перерахування реверсної дотації до державного бюджету. Таким чином ми зберегли також в бюджеті ще ресурсу на 259 мільйонів гривень. Що стосується єдиного податку, то він передбачений зростанням на 144 мільйони. Плата за землю плюс 168,5 до показників цього року, зростання на 16,7%, враховано індексацію нормативно-грошової оцінки землі на індекс інфляції, який буде на кінець цього року, прогнозний наразі 7,9%. Він акцизний податок значно зростає, плюс 124,5 мільйони або 23,9%. І це пов'язано зі збільшенням державних на державному рівні ставок акцизного податку на пальне, наведені в діаграмі відсотки, на які очікується зростання акцизу, і відповідно і зросте надходження до бюджету з роздрібної торгівлі пальним. Що стосується витрат бюджету, то бюджет, як ви бачите, збалансований. Надходження дорівнюють витратам 10,3 мільярди. При розрахунку і формуванні видаткової частини враховано, що прожитковий мінімум на одну особу, а також мінімальна заробітна плата і розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної ставки залишаться на рівні, який складеться в грудні цього року. А це в нас мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень. І прожитковий мінімум на одну особу – 3 028 гривень. Якщо ми подивимося на основні складові витрат, то найбільша частина з них – це 55%, 5,7 мільярда – це соціальна культурна сфера та виконавчі функції. 22% складають житлово-комунальне господарство, це 2,3 мільярди. 13% буде спрямовано на реагування на надзвичайні ситуації і на оборону, 1,3 мільярди. Транспорт і зв'язок – 525 мільйонів. На погашення обслуговування місцевого боргу – 326,7 мільйона гривень. І інші видатки – 145,3 мільйони гривень. Якщо ми подивимося більш детально на соціально-культурну сферу, то ми бачимо, що найбільшою витратною статтею бюджету, як завжди, в нас залишається освіта. Наразі вона без освітньої субвенції передбачена в обсязі 3,7 мільярди гривень. На виконавчі функції передбачено 938 мільйонів, охорона здоров'я – 411,7. Соціальний захист – 294, фізична культура і спорт – 229,7, на культуру буде спрямовано 131,4 мільйони. Якщо подивитися на пріоритетні напрямки в цій галузі, в соціально-культурній сфері, то ми побачимо, що ми передбачили кошти в бюджеті на харчування дітей і студентів в наших професійно-технічних навчальних закладах. Загальна сума на харчування передбачена 95,4 мільйони гривень. В цій сумі 30 мільйонів – це співпраця з Всесвітньою організацією продовольчою ООН, які нам допомагають в цьому. Далі – проєкти з термомодернізації – з урахуванням співфінансування з бюджету на сплату податку на доходи фізичних осіб, на податку на додану вартість 1,2 мільярди гривень. Також будуть завершені проєкти, ремонти міського палацу дитячої та юнацької творчості та школи номер 53, які здійснюються в рамках
надзвичайної кредитної програми для відновлення України. 41 мільйон буде спрямовано на співфінансування цієї програми. Очікуємо відповідну субвенцію з державного бюджету на ці цілі. Також передбачається оновлення спортивних та дитячих майданчиків на 21 мільйон гривень, реконструкція позашкільних закладів – 13 мільйонів гривень. В охороні, в сфері охорони здоров'я збережено всі напрямки нашої програми підтримки всіх категорій хворих. Передбачено видатки на забезпечення підгузками та засобами догляду за стомою, це 45,7 мільйона гривень. Цією послугою буде охоплено 2,3 тисячі осіб з інвалідністю. Продовжується пільгове зубопротезування, 1,5 тисяч осіб цієї категорії буде забезпечено на 15 мільйонів гривень. Також місцева програма охорони здоров'я включає компенсацію медикаментів для хворих, які не включені до програми «Доступні ліки», і цим заходом буде охоплено понад 23 тисячі осіб. Що стосується фізичної культури і спорту, то передбачено ремонт трьох спортивних залів в школах, де займаються наші учні дитячих спортивно-юнацьких шкіл, 10 мільйонів гривень. Буде оновлено спортивний інвентар. І в нас працює міський молодіжний центр, буде впроваджувати заходи з підтримки молоді, всього на цю мету 9,9 мільйонів гривень. По соціальному захисту хочу зазначити, що наша комплексна програма соціального захисту залишається на наступний рік за тими самими напрямками, які були і в цьому році. Передбачена допомога мешканцям, житло яких пошкоджено або зруйновано, 28,7 мільйона. Також буде надана адресна матеріальна допомога і інші пільги, передбачені діючим законодавством, на 34,8 мільйона гривень. Цим заходом буде охоплені і внутрішньо переміщені особи, і люди, які звернулися за допомогою, які знаходяться в скрутному матеріальному становищі або потребують значних витрат на лікування. Також передбачені кошти на компенсаційні виплати особам, що надають соціальні послуги – 33,6 мільйона гривень, компенсація пільгового проїзду – 22,5 мільйона гривень і на підтримку дітей та сімей – 22,4 мільйони гривень. Як зазначалося, вперше заходи, пов'язані з заходами ветеранської політики, об'єднані в єдину програму, загальний обсяг, на заходи якої наразі становить 72,3 мільйони гривень. Передбачено 7,1 мільйон гривень спрямувати на створення ветеранського простору, на соціальну підтримку ветеранів і ветеранок, а також сімей, членів сімей загиблих, неповнолітніх дітей загиблих, мобілізованих та демобілізованих осіб – 35,1 мільйона гривень. На розвиток адаптивного спорту буде спрямовано 15 мільйонів гривень. Тут передбачені заходи, пов'язані з капітальним ремонтом приміщень для організації адаптивних клубів і закупівля спеціального обладнання для двох майданчиків. На медичне забезпечення ветеранів і ветеранок спрямовується 3,1 мільйона гривень, і захід включає безкоштовне зубопротезування і медикаментозне забезпечення. На вшанування та увічнення пам'яті загиблих буде спрямовано 9,5 мільйонів гривень. Збережені всі заходи, які здійснюються в 2024 році. Також один із сенсів Запоріжжя є культурний код. Ми зібрали всі показники з галузей, які стосуються культурного коду. Наразі це 6,3 мільйона гривень. Будемо поповнювати бібліотечні фонди на 1,1 мільйона гривень, підтримувати книгодрук, особливо запорізьких авторів, публічні заходи проводити, пов'язані з освітніми, молодіжними, спортивними, мовні курси, курси української поезії, авторської пісні.
Також продовжаться заходи зі зміни показчиків на будинках та вулицях нашого міста. І таке інше. Да? І реставрація буде завершена, реставрація житлового будинку по проспекту Соборному 234. Житлово-комунальне господарство – це друга за обсягом стаття видатків бюджету, 2,3 мільярди гривень. І найбільше в цьому напрямку займає підтримка на підприємств критичної інфраструктури – це тепловодопостачання. Далі безпека дорожнього руху і освітлення міста на цей напрямок буде спрямовано 618,3 мільйона гривень. На благоустрій міста 394,5 мільйона гривень. Це передусім забезпечення належного санітарного стану території міста, включаючи внутрішньоквартальні території, експлуатація, ремонт житлового фонду, а також функціонування наших аварійних служб, це Запоріжжямсервіс передусім, 344,7 мільйона. На відновлення пошкоджених об'єктів наразі передбачено 23,5 мільйона. Сподіваємося, що ці кошти не знадобляться нам і нових у нас ситуацій не буде. Придбання та ремонт житла передбачено 12,1 мільйона гривень, а також підтримка енергозберігаючих проєктів ОСББ, це теплі кредити, це відшкодування частини вартості генераторів, передбачені 1,3 мільйони гривень. Якщо подивимося на пріоритети в цьому напрямку, да, то найбільша сума 168,2 мільйона гривень передбачено на енергобезпеку. Це підвищення енергонезалежності та стабільної роботи критичної інфраструктури. В цьому напрямку буде встановлено газопоршневі когенераційні установки на наші котельні, це підприємство «Міські теплові мережі». Кошти в 115 мільйонів буде спрямовано на встановлення 8 установок, які ми безкоштовно отримуємо від наших міжнародних донорів. Також передбачені кошти на придбання генераторів для водоканалу, це 15 мільйонів гривень сплати ПДВ. Також донори підтримують нас і надають кошти на придбання. Влаштування резервних джерел живлення на Дніпровській водопроводній станції, на реконструкції світлофорних об'єктів з автономною системою живлення, а також підсвічувачів нерегульованих пішохідних переходів буде спрямовано 32 мільйони гривень. Передбачається також продовжити і завершити в наступному році модернізацію нашої системи диспетчеризації ліфтового господарства, що дасть змогу нам зекономити в наступних роках на утриманні служби відповідної. Наразі ця служба на півроку запланована в 2025 році в обсязі 13 мільйонів гривень. І з 2026 року, сподіваємося, вже не буде виділятися кошти на цю мету. Також передбачено ремонт ліфтів на 36 мільйонів гривень, капітальний ремонт житлових будинків 59,6 мільйонів гривень. Що стосується дорожньої інфраструктури, то на поточний ремонт дорожнього полотня в наступному році закладено 183 мільйони гривень. На аварійний ремонт об'єктів дорожньої інфраструктури – це в нас два аварійних об'єкти. Це дамба Вознесенівський узвіз і дамба та водопропускна труба по вулиці Котляревського передбачено 30 мільйонів гривень. На безпеку дорожнього руху – це в нас світлофори, розмітка, знаки – передбачено 73,3 мільйони гривень. І також буде встановлено інклюзивні дітячі майданчики в чотирьох парках міста – на 16 мільйонів гривень виділяється на цю мету. На реагування на надзвичайні ситуації та оборону виділяється 1,3 мільярди гривень. Найбільше тут передбачений резервний фонд 826,8 мільйонів гривень. Такий значний обсяг, але це необхідно в наш час.
І це дозволить нам оперативно реагувати на будь-яку ситуацію, яка може виникнути в наступному році. Крім того, ми сподіваємося на значне надходження субвенцій з державного бюджету і відповідно до діючих порядків. Кожна з цих субвенцій потребує відповідного співфінансування з місцевого бюджету, тому такий обсяг резервного фонду – це просто необхідність. Передбачена дотація обласному бюджету на спільні оборонні заходи в обсязі 300 мільйонів гривень. На влаштування укриттів буде спрямовано 75,4 мільйони. Передбачено облаштовувати 25 укриттів в освіті, охороні здоров'я, фізичній культурі і спорту, культурі і житлово-комунальному господарстві. На утримання аварійно-рятувальних служб 59,8 мільйонів передбачено, на поповнення матеріального резерву 20 мільйонів, на ліквідацію наслідків 8,7 мільйона гривень. Ці кошти будуть спрямовані на вивезення та захоронення сміття з місць прильотів, а також на утримання систем оповіщення 2,1 мільйони гривень. Що стосується транспортного забезпечення та зв'язку, хотілося б зазначити, що найбільший тут обсяг буде спрямовано на підтримку нашого комунального підприємства «Запоріжжяелектротранс», який забезпечує перевезення пасажирів, 360 мільйонів гривень. Також підтримуємо міжнародний аеропорт Запоріжжя, сума така, як в поточному році, 55 мільйонів гривень. На програму «Цифрова стратегія» передбачається спрямувати 42 мільйона гривень. Це передусім робота нашого контакт-центру 1580, це системи відеоспостереження, їх утримання і обслуговування, це супроводження всіх наших цифрових сайтів, мап укриттів тощо. Також передбачається спрямувати 38,8 мільйона гривень на співфінансування проєкту, який наразі реалізується нашим комунальним підприємством «Запоріжжяелектротранс» спільно з Європейським інвестиційним банком оновлення громадського транспорту. Плануємо в наступному році придбати тролейбуси, будуть нові. І також на ремонт рухомого складу і ліквідацію аварійних ділянок передбачено 27,3 мільйона гривень. Аварійні ділянки пов'язані з трамвайними коліями. Дві ділянки в нас дуже в поганому стані. У мене все. Тут можна я додам трошки, так, з вашого дозволу? Ну, в першу чергу я хочу сказати, що комунальні підприємства зараз, вони втратили за своєю суттю ту історію про те, що вони самостійно можуть вижити або отримати якийсь прибуток. Тому що в умовах воєнного стану комунальні підприємства виконують виключно соціальні функції. І ми зобов'язані їх утримувати з місцевого бюджету. Зараз ви бачите показники, це утримання комунальних підприємств на перші півроку. Тобто це те, що їм потрібно, щоб вижити перші 6 місяців. Також я хочу звернути увагу, що більша частина цих сум – це заробітна плата працівників. Якщо ми говоримо про «Запоріжжяелектротранс», поправте мене, щоб я не вводила людей в оману, але в місяць в середньому 32 мільйони гривень. Щось не так сказала? Більше. Ну, від 32 мільйонів гривень – це виключно заробітна плата працівників. Якщо ми говоримо про міжнародний аеропорт, то вся ця сума – це ми не будемо робити там ремонт в аеропорту, який в нас зараз в критичному стані. Це виключно заробітна плата працівників, які, повірте, зараз не гуляють. Я сьогодні багато говорила про сенси, про культуру і про все на світі, але я хочу звернути увагу, що жодні сенси і жодна допомога міжнародних партнерів і жодні мільярди гривень бюджету нікому не будуть потрібні, якщо наші люди, які працюють на комунальних підприємствах, які працюють в департаментах, які працюють в районних адміністраціях, в міській аварійній службі, зберуться і поїдуть з цього міста. Тому я дуже прошу, щоб в наступному році, і ми, до прикладу, в цьому році, намагались реально
підтримувати людей, які на прильотах, які 24/7 на зв'язку, які по 2 години сплять вночі. Тому що окрім надзвичайних ситуацій, їх поточну роботу ніхто не відміняє. І їм треба так само робити таблички, доповідні, службові і займатися 1000 мільйонів питань, окрім надзвичайних ситуацій. Тому, шановні люди, представники департаментів районних адміністрацій, всі, хто сьогодні в місцевому самоврядуванні, ви реально, дійсно, герої. Я дякую вам за те, що ви тут, тому що ви тримаєте це місто. Дякую. Що ж, подякуємо пані Вікторії за ретельну презентацію, що пов'язано з цифрами. Перепрошую, були невеличкі зручності. Кажуть, що то, може, москальські хакери. Їм же полетіло, може, у відповідь. Але наші айтішники розбираються з цим питанням. В будь-якому випадку бувають і такі ситуації. Тож переходимо далі до панельних дискусій. Тут хочу вам зазначити, може вже забули, тому що було досить багато інформації на початку першої презентації, все, що стосується цифр. Надалі ми будемо переходити до панельних дискусій. Вони будуть по окремим напрямкам. Після кожної, десь кожна дискусія, якщо можна, щоб у нас було більш-менш якось за часовим регламентом, до 10 хвилин фахівці будуть між собою обговорювати, і може кілька питань буде від шановної аудиторії саме до них. І після цього, коли ми всіх прослухаємо, ми будемо вже переходити до загальних питань, які можуть виникати саме і до тих, хто презентував наш бюджет 25-го року, бюджет нашого міста, а також до тих, хто приєднувся у панельних дискусіях. Пропоную перейти саме до першої панельної дискусії, і вона буде в нас на тему освіти. Тож, запрошую наших спікерів. Віталій Лисенко, Андрій Хмельницький та Геннадій Васильчук. Будь ласка, проходьте до нашої аудиторії саме на тему освіти. Ми почнемо наше спілкування. Ви можете, у нас по 3 спікери, можете бути теж разом з ними. Тож, кілька питань можемо задати, якщо в аудиторії буде до наших фахівців. І, шановні запрошені, до 10 хвилин, якщо може, і хто з вас почне саме про освіту, про, насправді, питання, яке завжди є актуальним і в усі часи. Будь ласка, хто почне нашу розмову. Є мікрофони, будь ласка, щоб всім було чути. Дякую. Вельми шановний панство, надзвичайно приємно вас всіх тут бачити. Дякую, що надали нам таку змогу відкривати панельні дискусії. Я тоді взяв на себе сміливість розпочати, тому що я ніби не за що не відповідаю. Депутатам взагалі класно, вони прийшли, проголосували, а вам працювати. Що я хочу сказати? Ми прожили важкий рік, 24-й, і нас очікує не менш важкий і не менш важливий для нашого міста рік. Я повністю солідаризуюсь з виступом пані Регіни про те, що місто, яке покинуть мешканці, нікому не буде потрібно. Місті, де не будуть працювати школи, дитячі садочки, де не буде позашкілля, де не буде університетів, воно помре. І ми робимо все для того, щоб наше місто жило. Я хочу зразу вам сказати, що те, чим ми займаємося, а я маю на увазі, в першу чергу, наш пул, так би мовити, освітянський, це і наша постійна комісія депутатська, і департамент освіти. Я зразу хочу вам сказати, ми працюємо в унісон, і ми розуміємо один одного. Є, безумовно, деякі моменти, які нас іноді напружують. Тим не менш, ми пройшли 24-й рік, і незважаючи на ті виклики, які у нас були, це і пов'язані з оптимізацією шкіл, з оптимізацією якихось системних моментів, з фінансуванням, ми виконали ті плани, які ми собі ставили. За це я дякую департаменту, ви просто молодці. Дякую. Щодо 25-го року, давайте таким чином будемо ще говорити, що ті цифри, які ви зараз почуєте, безумовно, їх можна обговорювати, їх можна підтримувати, проти них можна виступати, але це цифри нашого майбутнього виживання і нашого подальшого розвитку. Ці цифри, які у вас доведені, які ви всі бачили, вони унормовані, вони збалансовані. І знову ж таки, більша частина тієї величезної суми, яка ніби впадає в очі 3,7 мільярда, вона найбільша в місцевому бюджеті, але це заробітна платня, це підтримка наших викладачів, наших вчителів, наших вихователів, всіх тих, хто творче відноситься до наших дітей і намагається створити умови, щоб вони залишалися з нами.
Отже, я на цьому завершую свій невеличкий спіч. Дякую всім тим, хто долучається до роботи розбудови освітньої сфери, і впевнений в тому, що освітня сфера залишиться і буде розвиватися на тому ж рівні, що і зараз. І, мабуть, мої колеги ще до вам доведуть якусь інформацію, яку нам буде приємно слухати, тому що нам є куди рухатися, ми рухаємося вперед, нам є що розвивати, нам є що робити, у нас є перспективи. Дякую. Дякуємо, пане Геннадію. Надалі, пане Віталій, продовжуйте, я так розумію, тематику освіти. Будь ласка. Так, шановні присутні, я дуже радий, що саме ми розпочинаємо сьогодні блок панельних дискусій, адже насправді питання освіти, мабуть, є найголовнішим для всіх, адже все з цього починається, і майбутнє, яке з вами ми будемо мати, напряму залежить від того, скільки уваги та скільки зусиль ми приділимо саме цій сфері, сфері освіти. Хочу сказати, що ми справді є незламним містом, і незважаючи ні на що, в нашому місті на зараз перебуває більше 10 тисяч дітей, які займаються в нас в дитячих садочках, із надвисокими нашими зусиллями всіх вас, нас, міжнародних партнерів, працівників департаментів, педагогічних працівників, у нас працює більше 70 дитячих садочків, які займаються кожного дня хоча б по 3 години діти старшого віку. І тим не менш, незважаючи ні на що, в місті перебуває зараз більше 14 тисяч, більше 40 тисяч дітей, які ходять в школу. Щоденно у нас більше 5 тисяч дітей відвідують школу, школи працюють в 2-3 зміни, тож загальна кількість дітей, які відвідують школу у нас в офлайн-форматі, є більше 15 тисяч. З кожним днем ця цифра росте, і ми робимо все можливе і неможливе, щоб якомога більша кількість дітей отримувала якісну, гарну, офлайн, а головне – безпечну освіту. Хочу сказати, що з основних проєктів на наступний рік, які ми бачимо для себе і для всього міста, є продовження співпраці з нашими міжнародними партнерами. Перш за все, це ЮНІСЕФ. Цього року ми виконуємо ремонтні роботи в укриттях 13 закладів освіти за рахунок міжнародної допомоги від ЮНІСЕФ та співфінансування міста. І дуже раді повідомити, що наступного року 15 шкіл, де зараз розроблена проєктно-кошторисна документація, вона пройшла відповідну експертизу, попередньо погоджено організацію ЮНІСЕФ, і наступного року за допомогою підтримки місцевого бюджету, адже ми маємо там 20% співфінансування, та за рахунок коштів донорів, а це буде складати більше 140 мільйонів гривень, ми зможемо виконати капітальні ремонти іще в 15 закладах загально-середньої освіти. І це нам дасть змогу до кінця наступного року у всіх школах, де є технічна можливість виконати роботи з капітального або поточного ремонту, завершити процес виконання ремонтів укриттів. І разом з тими підземними школами, які будуються в нас на зараз, ми сподіваємось закрити повністю ту необхідну кількість площ, яка дозволить всім нашим дітям відвідувати школу в офлайн. І другий з наймасштабніших проєктів, який в нас тягнеться вже дуже багато років, це є капітальний ремонт нашої школи номер 53. Хочу сказати, що нарешті відбулись усі тендерні процедури, нарешті відбулись абсолютно всі погодження з профільними міністерствами, з програмою щодо надзвичайної кредитної програми відбудови України, яка співфінансує цей важливий проєкт. Загальна кошторисна вартість там набагато більше 200 мільйонів гривень. Кошти з місцевого бюджету – це більше 35 мільйонів гривень, які виділені на наступний рік. Це нам дозволить повністю відбудувати нашу школу, зробити там протирадіаційне укриття, а також забезпечити її автономним газовою котельнею та опаленням. Тому 90% всіх наших заходів зараз направлені на приведення у відповідність тих наших інфраструктурних об'єктів, які є в Департаменті освіти і науки міської ради, а також раціональне використання бюджетних коштів. Адже ми розуміємо, що треба робити все можливе, щоб той бюджет, який в нас зараз іде на поточні видатки, ми трансформували у бюджет розвитку. І ми трансформували у ті заходи, які дозволять нам робити якісні зміни в системі освіти міста. Дякую. Дякую, пане Віталій. Пан Андрій, якщо можна, теж стисло ваші акценти та коментарі стосовно освіти. Так, вітаю всіх. Ми кожного дня працюємо над створенням безпечних і якісних умов для
нашої системи. Ми кожного дня працюємо над підтримкою якості процесу для того, щоб отримувати таку необхідну нам якість результатів. Окрім того, що ми будуємо, ремонтуємо укриття у партнерствах з міжнародними партнерами, з усіма, хто готовий нас підтримувати, ми, звісно, думаємо про підтримку нашої спільноти, бо саме наші вчителі кожного дня виходять на зранку і посміхаються нашим дітям. Тому ми будуємо також потужну систему заходів для всіх учасників освітнього процесу, для того, щоб посилити їх комунікацію і взаємодію. Наступного року ми плануємо проведення величезної міської події у форматі EdCamp «Запоріжжя – сила спільноти. Прогуртування та залученість заради освіти майбутнього». Цей захід у рамках експертних паралелей об'єднає наших вчителів із батьками. Ми створили цього року і продовжимо реалізовувати наступного року такий важливий проєкт для шкільних самоврядувань «Ліга лідерів». Я впевнений, що вже багато хто чув про нього. Наразі за тиждень ми презентуємо ще один проєкт «Хвиля. Управлінський кадровий резерв» і також запросимо всіх на презентацію у публічному просторі. Це для підтримки наших вчителів та створення потужного кадрового резерву, готового працювати у настільки динамічному навколишньому середовищі. Все йде від серця і все для наших вчителів, для наших батьків та для наших дітей. Дякую. Дякуємо, пане Андрію. Зараз ми, як і обіцяли, якщо можна, саме на тему почутого, презентованого, на тему освіти до наших шановних спікерів наприкінці цієї невеличкої, але все ж таки дискусії, на мій погляд, якщо є кілька питань від шановної аудиторії для тих, хто зараз тут присутній і теж сконцентрував саме свою увагу, чого чекати від освіти наступного 2025 року. Якщо можна, перед запитанням кілька слів, від кого це питання. Будь ласка. Голова Запорізької обласної спілки ветеранів прикордонних військ. Відвідський Сергій Анатолійович. Перше, що хочеться подякувати як голову міської ради, так і шановних спікерів. Якщо можна, на тему освіти загальні питання будемо наприкінці, я так, наголошую, перепрошую. Так. Скажіть, будь ласка, це те, що я спитаю, воно може касатися освіти, молодіжної або політики в тому числі. Де місце тут в освітньому процесі патріотичне виховання молоді? Сьогодні ми працюємо завдяки тому, що ми працюємо з 27-ю гімназією. Дуже приємно, що от Геннадій Васильчук, його вуз дає можливість на його базі, також на факультеті економічної безпеки, працювати з молоддю. Але хотілося б зрозуміти, в якому місці і чи є, чи нема якісь кошти в рамках молодіжної політики, чи тобто освітнього процесу. Да, патріотичне виховання, да, де його місце, розуміло. І чи є воно, воно ж, ви розумієте. Дякую. Хто може тоді з присутніх тоді? Давайте, щоб не затягувати. Шановні колеги, у нас грядє невеличке таке реформування системи позашкілля. Шановний пане Сергію, ми з вами знайомі, я вам скажу відверто, що на базі Комунарського району вже існує центр СПАС, Junior СПАС. Він буде дещо реформований, підсилений, і там буде три позиції: СПАС, Junior і національне патріотичне виховання. Тобто буде спеціальний заклад, який буде займатися національним патріотичним вихованням на рівні позашкілля. Крім того, що і це буде проводитися в школах, і на рівні закладів вищої освіти. Дякую. Дякуємо за відповідь. Задоволені поки що так, як розумію. Якщо є можливість, коротенько, не взагалі про презентацію, саме окремо по освіті. Якщо немає, то ми можемо перейти до подальшого блоку наших панельних дискусій. Стосовно освіти, шановні аудиторії, можна ще одне питання, якщо... Так, будь ласка. Доброго дня всім присутнім. Корольов Олег Миколайович, депутат Запорізької міської ради. А ми вас десь бачили Запорізької вже, щось знайоме обличчя таке. Це добре, що мене пізнають.
Скажіть таке питання, будь ласка. У нас багато закладів освіти, шкіл, дитячих садочків та інших. І ми говоримо про те, що ми потребуємо економії енергоресурсів. Якісь заходи для того, щоб зменшити по кожному закладу, школі, дитячому садочку, щоб зменшити витрати енергоресурсів, якісь заплановані або в процесі, або вже є. Скільки тоді є від загалу і скільки заплановано? Чи може не заплановано, тому що є певні складнощі? Чому запитую? Тому що досить велика витратна частина на всі школи, я не знаю, скільки там у нас, 110 шкіл, мабуть, стільки ж садочків і так далі, це, мабуть, під 300, а може і більше мільйонів, просто комунальні витрати. Ні за що. Тобто ми кожну зиму, є там діти, нема дітей, потрібно якось опалювати ці площі. Більш чи менш, але потрібно, ми не можемо виключити. Опалення і енергоспоживання є. Тому можна якось зменшити з 300 на 200 або з 300 на 100. Чи ні? Дякую за запитання. Будь ласка, відповідь. Я можу відповідь розбити на три основні тези. Перш за все, це програма в рамках співробітництва з КФВ, яку ми нарешті розпочинаємо наступного року, адже це головна мета – термомодернізація великої кількості наших будівель разом з будівництвом і ремонтів протирадіаційних укриттів і захисних споруд. Наразі в нас 39 закладів загальносередньої освіти, 39 шкіл планово беруть участь у цій програмі, і ми на наступний рік вийдемо на ряд заходів з термомодернізації цих будівель, а також з ремонтів там укриттів. Також наразі разом з кооперацією з ЄІБом ще в ряді наших закладів, це дві школи, 86 та 93, а також 4 заклади дошкільної освіти. Наразі розпочинається будівництво протирадіаційних укриттів підземних шкіл з повною термомодернізацією будівель закладів загальносередньої та закладів дошкільної освіти. Другий напрямок – це раціональне використання приміщень, які є на балансі Департаменту освіти і науки. Нами проведено ретельний аналіз тих площ, які є на балансі департаменту, і виявлено значну кількість приміщень, які багато років не експлуатуються, проте ми повністю виплачуємо всі комунальні послуги, які наразі є. Найменша кількість, яку можна зекономити на невикористанні цих приміщень, в яких не займаються діти і які не використовуються за цільовим призначенням, складає біля 3-4 мільйонів гривень на рік. І третій напрямок – це наша постійна співпраця з Департаментом економічного розвитку міської ради, який ми співпрацюємо щодо можливості встановлення сонячних панелей на будівлях наших закладів для того, щоб економити, перш за все, електроенергію та видатки на комунальні послуги, а також наша планова заміна лічильників та систем обліку теплової енергії. Ця робота ведеться в нас планово кожного року, на наступний рік не плануємо збавляти темпів тут. Дякую. Дякую. Я хочу подякувати, що саме на тему освіту до нашої розмови приєднались Геннадій Васильчук, Хмельницький Андрій та Віталій Лисенко. Дякую вам, шановні. Будемо коротенько. Якщо будуть питання пізніше, ми ще обговоримо. Я розумію, що хочеться велику дискусію. Так. Що ж, переходимо до наступної теми. Вона теж є дуже важливою для нашого суспільства. Тож, хотів би запросити на тему ветеранської політики наступних спікерів. Іван Мінченко, Олена Швець та Михайло Пирог. Будь ласка, запрошуємо вас. Будь ласка, наша наступна дискусія на тему ветеранської політики. Пане Михайло, з вас почнемо чи? Я думаю, пані Олена. Пані Олена, почне. Та, будь ласка. Доброго дня, дякую вам величезне. Що хочу сказати спершу? Хочу зазначити, що ветеранська політика в нашій державі з урахуванням умов сьогодення – це основний напрямок державницької політики. І ми вважаємо, що він повинен імплементуватися не лише на рівні держави, а повинен розроблятися, впроваджуватися і імплементуватися на рівні тергромад, в розрізі кожної тергромади окремо. І це є настанова Мінвету, і це є наша політика, і це є вимога сьогодення насправді.
Що стосується самої ветеранської політики і нашої програми по місту Запоріжжя, я дуже дякую вам всім, хто долучився до розробки даної програми. Ми провели дуже плідну роботу під головуванням секретаря Запорізької міської ради. Дякуючи нашим департаментам, управлінням, комунальним підприємствам, комунальним закладам, які брали безпосередню участь в розробці даної програми, громадським організаціям, благодійним фондам, ветеранській спільноті. Дякую вам за ваші пропозиції. Вони дійсно ефективні і дієві. Дякую за дотичність і долученість. Тому що дана програма, вона насправді є комплексною. І хто мав ініціативу, мав бажання і відповідні спеціальні знання, вони всі були долучені, дотичні до даної, до розробки даного проєкту програми. Щодо самої програми, наповнення її заходами і сумами, в розрізі сум дуже детально нам доповіла Вікторія Васильівна, дякую вам. В розрізі заходів хочу доповнити і розширити, тому що насправді заходів їх 11, і ми їх виокремили по напрямкам, по яким є попит і зворотній зв'язок від нашої ветеранської спільноти. Тобто ми провели відповідне опитування і з'ясували, а яка ж потреба, в яких послугах і в якої допомозі наразі потребують наші ветерани. І тому перший пункт нашої програми – це створення ветеранського простору, ветеранського хабу. І цей хаб, відповідно до нашого анонімного онлайн-опитування, він був на першій шпальті. Це була перша вимога і попит наших респондентів. Саме тому впродовж 25-го року ми плануємо впровадити цей захід та створити ветеранський простір «Ветеран про Запоріжжя». Це буде багатофункціональний центр, на базі якого за принципом єдиного вікна будуть взаємодіяти всі місцеві інституції. Я маю на увазі не лише органів місцевого самоврядування, але й органів державної влади також. І ми провели відповідну роботу з цього напряму, а саме в процесі розробки нашої програми ми уклали відповідні меморандуми з державними органами, я маю на увазі Центр зайнятості, Центр безоплатної правової допомоги, які і будуть представлені в нашому ветеранському просторі і на безоплатній основі будуть давати відповідні консультації, правову допомогу, правовий захист нашим ветеранам, ветеранкам, членам родин загиблих героїв. Що хочу сказати, по-друге, в цьому хабі, в цьому ветеранському просторі також будуть залучені і громадські, і благодійні організації, тому що допомога ветеранам повинна бути комплексною. Не лише з боку органів влади, а ми повинні обійняти ветеранів з усіх боків і надати їм допомогу по всім запитам, з яким вони до нас звертаються. А ми розуміємо, що наша спроможність і спроможність місцевого бюджету, вона завжди обмежена. Саме тому і громадські організації, і благодійні фонди також повинні представлені бути на цій платформі і надавати відповідну допомогу. Другий пункт – це доступ до інформації. Цей пункт буде виконуватися і впроваджуватися саме департаментом з питань ветеранської політики. Це інформаційна роз'яснювальна робота, це круглі столи, семінари, форуми, тренінги для наших ветеранів. Ми будемо залучати спеціалістів інших департаментів до цієї роботи, які погодились надавати відповідну допомогу. Інший напрям – це безбар'єрність. Це дуже важливо станом на сьогоднішній день. Пандуси, поручні, підйомники в житлових будинках, багатоквартирних, де проживають наші ветерани, ветеранки і члени родин. Це медичне забезпечення. Медичне забезпечення – це і лікування, і медична реабілітація, і психологічна реабілітація, як на першому рівні сімейних лікарів, так і вузьких спеціалістів-психологів на другому рівні. Забезпечення ліками – зубопротезування, зуболікування, слухопротезування – все це представлено в нашій програмі. Це соціальний захист наших ветеранів, ветеранок, членів родин. Соціальний захист, крім тих заходів, які вже були, які він передав нам програму, там є додаткові і дуже важливі, на мою думку. Це допомога мобілізованим, демобілізованим. Це соціальне таксі, яке буде опікуватися нашими ветеранами в комфортні автомобілі з відповідними підйомниками, які будуть доставляти наших ветеранів до адмінбудівель, до медичних установ і до
тих напрямів, які вони потребують. Це вшанування пам'яті полеглих наших героїв. Не лише покладання квітів, а і меморіалізація їх подвигів. Ми вже розпочали цю роботу, про це вже було сказано. Це меморіал «Посадка дерева пам'яті», парк металургів, але ми будемо і продовжувати цю роботу. Ми будемо її наповнювати та відкривати нові меморіали, і це вже закладено в цю програму. Це урочистості, це святкування, це нагородження наших захисників-захисниць з державними святами, їх діток з новорічними святами. Тому ця програма і має комплексний характер. Дякую, у мене так крупноблочно все. Так, пані Олені, досить інформативно вийшло, мені здається, що було багато подробиць. Пане Івану, передамо, може, слово тоді, так? Давайте. Поруч тоді від себе теж додати, саме що стосується ветеранської політики, будь ласка. По-перше, я хочу подякувати сьогодні всім присутнім, хто у нас відпрацьовував і міську комплексну програму. У нас була, да, створена робоча група, до якої ми активно доєднувались, і активно доєднувались взагалі ветерани, і надавали свої пропозиції. Пропозицій було дійсно дуже багато. Ми свої пропозиції, ми, враховуючи пропозиції, які надавали, ми казали, що, наприклад, медичний путівник, який ми пропонуємо, який вже розробляється департаментом, да, медичних послуг, пані Анна Дуб, яка зараз очолила цей департамент, ми його за свій особистий кошт, за кошт нашої благодійної організації профінансуємо. Це буде путівник про те, які послуги в яких лікарнях міста Запоріжжя доступні для ветеранів, ветеранок, захисників і захисниць, які чинні також є, та, військовослужбовці. Це питання в цілому, те, що наша благодійна ветеранська організація «Рубікон волі», я її директор, можу від її імені сьогодні сказати, що ми інституційно намагаємось підтримувати міську територіальну громаду, різні департаменти, зокрема і соцзахист, ми з ним активно співпрацюємо. І кажемо про те, що питання безбар'єрності, про які зараз пані Олена нагадала, да, Швець, це те, який досвід ми вже маємо, і наша організація має досвід реалізації подібних проєктів, тому я і наголошу зараз на сьогоднішній, скажімо так, панельні дискусії, що наша благодійна організація збирає потреби, в яких місцях, в яких установах, в тому числі і в житловому, да, господарстві, де там ветерани можуть жити, де є потреба в тому, щоб це все встановити, де є технічна можливість це встановити. Ми готові це зробити без будь-яких бюджетних коштів, а за кошти саме, да, нашої благодійної організації. Я також хочу наголосити, що в цілому, коли ми говоримо про ветеранську політику, яка наразі, да, дійсно стала пріоритетом міської нашої громади, це, ну, один з, напевно, найважливіших аспектів, коли ветеран, в нього йде повернення, от в мене особисто, коли йде повернення, напевно, перші півроку – це найважчий період, тому що в тебе змішані думки, в тебе, тобі здається, що тебе цивільні люди можуть не розуміти, в тебе з'являється бажання, що не див... в мене є такі хлопці, які навіть з двома кінцівками, вони повертаються служити у військо. А насправді це ж не є таємниця. Якщо ти забажаєш служити, ти можеш служити навіть, якщо в тебе немає двох ніг. Це правда. Це справді є, навіть посади під таких людей можуть знайти. І хлопці, не дивлячись на свій стан здоров'я, дуже часто повертаються. І це ще непоганий сценарій насправді, бо ми знаємо, яка буває історія, коли хлопці починають шукати таку розраду в алкоголі. Ми не знаємо офіційну статистику, да, самогубств, які вчиняють, і коли ветеран закривається в собі. Тому не так давно, буквально пару тижнів тому, ще навіть місяць не пройшов. Ми за теж за наш кошт, без будь-яких грантів абсолютно, силами нашої спільноти відкрили наш, від нашої благодійної організації, ветеранський простір, де ми як надавачі соціальних послуг, ми є в цьому реєстрі, надаємо безплатну консультацію для цих груп населення. А ми ж кажемо не тільки ветеранська політика, да, і пан Михайло про це завжди наголошує, що це лише про ветеранів. Ні, це і про родини загиблих, родини безвісті зниклих. Не як розуміємо, як більшості своєї родини безвісті зниклих, це безумовно родини загиблих. Хоча на моїй практиці нарешті був випадок, коли хлопця шукали більше місяця і знайшли його, евакуювали на полі бою. Абсолютно інша бригада, він був, ну, абсолютно без документів, без нічого. Потім його все стабілізували і з'ясували, що він просто з іншої частини, і він виявився живий. Через місяць його, да, знайшли, просто евакуювала інша частина. Тому я наголошую, що коли ми говоримо про бюджет, коли ми говоримо про всі ці речі, про які ми сьогодні тут намагаємось
от як наша організація, ми намагаємось підтримати міську громаду, ми більше кажемо, що ми намагаємось підтримати, а не ми щось просимо. Тобто ми про те, що ми всі живемо в одній громаді, ми кажемо про підтримку і наголошуємо там, да, наша пропозиція, зокрема нашої благодійної організації була робити якісь мікро, можливо, гранти, да, для організацій, не тільки для ветеранських, а для організацій, які опікуються ветеранами. Буквально на днях до мене приходила пані Юлія Матвієнко, да, Білка в неї позивний, дуже відома ветеранка в Запоріжжі. Вони зараз створили зі своїм чоловіком ветеранську організацію, громадську організацію «Титаніум». Тобто організації ветеранські поступово-поступово в Запоріжжі зростають, їх стає все більше. І це ще не було жодних хвиль там демобілізації, як це в АТО було, або умовно зараз, ну, нас реально зараз з армії звільняються, ви всі знаєте, це стан здоров'я або там умовні сімейні якісь обставини. По великому рахунку там ще граничний вік там може бути і там ще маленький перелік підстав. Це ще крапля в морі, скільки людей буде повертатися, скільки людей ще... У мене є хлопці, які вже третій рік війни, вони буквально тільки нещодавно, завдяки нашій організації, бо ми писали скарги від нашої організації, вони отримали тільки статус учасника бойових дій, просто по тій причині, що в них змінювалась постійно частина, одна частина починає збирати пакет документів, вони там прижились, а потім їх знову змінюють в іншу частину. Тому навіть у такій ситуації абсурдні, абсолютно, хоча хлопці з самого початку повномасштабного вторгнення. І я хочу наголосити, напевно, на останній тезі, що в цілому от історія про ветеранську політику – це нічого без ветеранів для ветеранів. Да? Тобто, умовно, я дуже вдячний, що коли ми приймаємо участь в якихось консультативно-дорадчих органах, да? Від там, Рада ветеранів, яка зараз, до речі, розширюється на всі райони нашого міста. І дійсно дуже важко, є класні ветерани, але дуже важко їх висмикнути, спробувати їх залучити на цю діяльність, бо вони коли чують, що там щось пов'язано з владою, в них є така умовна недовіра. І ми кажемо, що ми намагаємось цю довіру до інституції, до влади повернути, тому що в нас є наше місто, ми всі живемо в одних обставинах, і можна дуже довго кричати, казати зрада, що все пропало, все там, знімати гарні відосики, я не знаю, і в TikTok викладати. Але це не змінить жодним чином ситуацію. Тому ми готові брати відповідальність, допомагати. Ми з самого початку, як новостворений департамент ветеранської політики, був, да, створений, ми тренінги для вас проводили. Так само ми, я закликаю всі там і комунальні підприємства, якісь там департаменти, хто взаємодіє з ветеранами, ми готові це також для вас провести безоплатно. Екологія спілкування з захисниками і захисницями, так само і ці проекти ми будемо далі розширювати. Всім дякую, дякую за те, що надали змогу. Пане Іване, пане Михайло, тут вже резюмуючи чи додаючи щось ще до саме стосовно ветеранської політики. Вітаю всіх присутніх. Приєднуюсь до слів подяки, які Олена Олександрівна наголосила всім, хто був дотичний до створення програми, наповнення її. Від себе хотів би щиро подякувати безпосередньо Олені Олександрівні. Але хотів на додачу до всього, що було сказано і перелічено, фактично все правильно. Жодна програма не може прописати рівень поваги і рівень бажання прийняти безпосередньо участь в житті ветерана-ветеранки, в житті родини загиблих, в житті родин полонених зниклих безвісті. Це неможливо прописати цифрою бюджету. Цьому треба вчитися з дитинства або хоча б зараз. Я не знаю, чи сьогодні доречно це сказати, але я хочу це донести до всіх присутніх. На сьогоднішній день українське суспільство дуже мало підготовлено до того, щоб прийняти захисників і захисників після перемоги. І тому від кожного з нас залежить зробити неможливе, про можливе і так все зрозуміло, зробити неможливо те, що роблять сьогодні захисники і захисниць, неможливо на лінії бойового зіткнення зробити все неможливе для того, щоб бути готовим. Для того, щоб, як
пан Іван Мінченко наголосив, відновити повагу і довіру до державних інституцій. Тому що держава – це люди. І як пані Регіна наголошувала, якщо не буде людей, не буде держави. Не буде довіри, неможливий рух вперед. Тому це наші напрямки, і я впевнений, що завдяки департаменту ветеранської політики, завдяки спільній співпраці зі всіма департаментами, управліннями, які готові зрушувати ці питання, докладати зусиль до спільного кінцевого результату. Результати себе не змусять чекати. Тому дякую всім. Давайте це рухати разом. Разом до перемоги. Дякую. Дякуємо, пане Михайло, за змістовні глибокі слова. Шановна громада, з присутніх, якщо є питання саме на тематику ветеранської політики до наших шановних спікерів, будь ласка, кілька питань ми можемо саме в цьому блоці нашої панельної дискусії задати нашим гостям, представникам саме тих, хто опікується ветеранською політикою. Чи є питання стосовно... У мене є. Так, будь ласка. Пані Олено, до вас. Скажіть, будь ласка, чіткий розподіл, чим буде займатися департамент ветеранської політики і чим буде займатися новостворена комунальна установа? Це ж не підприємство буде. Комунальна установа, ветеранський простір, ветеран про Запоріжжя. Я знаю, що було багато запитань і на депутатських комісіях, і окремо у депутатів. Ну, щоб ми розуміли, що немає задвоєння якихось функцій. Так? Дякую. Ми з цього починали. Ветеранська політика повинна формуватися органами управління. Ветеранська політика на рівні тергромади Запорізької починає формуватися з нас з вами, з департаменту з питань ветеранської політики. А що стосується комунальної установи «Ветеран.Про», це надавачі послуг нашим ветеранам, ветеранкам, членам сімей загиблих героїв. Надавачі послуг щодо допомоги, щодо встановлення статусів, щодо психологічного консультування, щодо супроводу ветеранів у вигляді фахівців, помічників ветеранів. Тобто те, що за законом повинно надаватися на рівні комунальної установи. А сама політика, сама організація роботи, створення програм, створення розпорядження, документів, програмних якихось заходів. Це все на нас, це все будемо робити ми. Все, я зрозуміла, як орган законодавчої влади, грубо кажучи, як орган, який буде все це виконувати. Я б ще хотіла продовжити вашу фразу в контексті того, що кожна громада, ну, зобов'язана мати таку подібну політику. В нас зараз на рівні Міністерства ветеранської політики розробляється відповідна стратегія, і кожна громада приймає відповідну стратегію. Але, безумовно, людина, яка має такий досвід і повертається в свою територіальну громаду, її не дуже буде цікавити, що там в міністерстві, що там відбувається в Києві. Вона буде жити тут, в Запоріжжі, вона тут звернеться до лікарні, вона тут піде до центру надання адміністративних послуг, тут піде до соцзахисту, тут піде до центру зайнятості. Тому як це буде і чи буде задоволена людина тою послугою, яку надає місто, залежить від нас з вами. От і все. Просто ми маємо цю послугу поставити на новий рівень з великою повагою, з толерантністю, з відкритістю, з готовністю допомогти, з готовністю співпереживати з людиною той складний досвід, який вона прожила. І це, безумовно, більше про повагу до кожного і кожної, особливо в контексті ветеранів. Дякую. Чи є ще питання якісь? Я хотів додати, пане Юрію, саме з приводу ветеран-про комунальної установи, чому це дуже потрібно. Самі ветерани звертаються з певними пропозиціями і своїм баченням. Тому що не секрет, що на сьогоднішній день, як я раніше сказав, дуже низький рівень довіри до органів влади, як місцевого самоврядування, так і державних органів. І саме ветеран-про, як ветеранський простір, який буде працювати одночасно з залученням держслужбовців, відповідних структур, відомств, те, що пані Олена наголосила,
обов'язковим є те, необхідність залучення громадських організацій, благодійних фондів, приклад, ми теж маємо по Рубікону волі і по іншим організаціям, які вже, починаючи з перших днів російсько-української війни 2014 року і по сьогоднішній день, мають величезні напрацьовані кейси, проєкти, які кожного дня, не зупиняючись, допомагають ветеранам, ветеранкам, родинам загиблих, родинам полонених зниклих безвісті по всіх напрямках їхньої проблематики. І саме таке об'єднання зусиль і наповнення в одному місці буде точкою дотика будь-якої ветерана-ветеранки. Всі, хто потребують допомоги, зможуть приходити і отримувати допомогу як державних органів влади, так і громадських організацій ветеранських, ті, що працюють з ветеранами. Тому що громадських організацій є на сьогоднішній день багато, і вони будуть створюватися. Хлопці, дівчата будуть повертатися, наприклад, 110-та наша Запорізька бригада територіальної оборони, вона була створена на початку повномасштабної навали. Хлопці, дівчата почнуть повертатися, відповідно, вони будуть гуртуватися, бо вони перенесли це навантаження і ці страшні події разом. Вони будуть гуртуватися, будуть створювати свою організацію. Це стосується кожного підрозділу або роду військ, наприклад, десантно-штурмові війська. І це буде саме ветеранський простір, саме буде та точка, яка буде об'єднувати ветеранів і ветеранок, незалежно, чи вони перебувають в якійсь організації, чи не перебувають взагалі. І це необхідно робити. І тому я дякую, впевнений, що це буде працювати. Дякую. Дякуємо пану Михайлу. Ну, взагалі, ця війна, вона змінила нас всіх повністю. Взагалі немає жодної української родини, у яких би близькі родичі або були діючими військовими, або є зараз ветеранами. Тому саме питання ветеранської політики є дотичним до кожного українця і до кожного запоріжця. Тож дякую шановним спікерам на тему саме ветеранської політики. Дякую Іван Лінченко, Олена Швець та Михайло Перох. А чи з'явилось питання? Добре, дякую. Доброго дня. Дорошенко Ірина, 100% життя Запоріжжя, член нової сформованої громадської ради, вже затверджений на повних правах. Хочу задати запитання. Щодо того, ви казали про останні речі, що на прикладі Рубікона волі ми дивимося, що ефективно надавати послуги, із досвіду моєї організації, яка працює 20 років, тими людьми надавати соціальні послуги, надавачами соціальних послуг не тільки, які є комунальними установами, а й організаціями громадянського суспільства. І от у мене запитання полягає в тому, чи планується залучати організації громадянського суспільства до надання соціальних послуг, наприклад, у 2025 році? Чи передбачено це в програмі буде, або наша організація подавала такі пропозиції? Я маю на увазі механізм або соціального замовлення, або закупівлі соціальних послуг через площадку Прозоро, тобто за будь-яким доступним механізмом в рамках законодавчого поля, звісно. Але саме надавачами соціальних послуг організації громадянського суспільства, які є в реєстрі надавачів соціальних послуг. Добре, дякуємо. Великооб'ємне запитання, будь ласка. Дякую за запитання. Хочу зазначити, що надання соціальних послуг, надавачами соціальних послуг, воно передбачається місцевими програмами соціального захисту населення. І тому буде слушніше, якщо на ваше запитання відповість профільний департамент, запитання якого стосується. Дякую. Дякую всім присутнім. З вашого дозволу, так, відповім на це питання. Дійсно, ми отримали листа від громадської організації 100% життя. Ми з вами неодноразово зустрічались, да, опрацьовували питання. Наразі хочу сказати, що соціальне замовлення не буде здійснюватись. Це має здійснюватись на підставі потреби громадян. На сьогодні такої потреби у нас, так скажемо, що звернень до департаменту соціального захисту не було. Крім того, починаючи з квітня, ми розпочали, згідно чинного законодавства, надсилати відповідні листи, скажімо так, де ми повністю хотіли бачити потребу громадян у соціальних послугах.
Це вже неодноразово казалось. Згідно тих листів, ну, потребу стосовно того, що саме замовлення від вашої організації на сьогодні не зафіксовано. Ми з вами працюємо і надалі, і ми вирішуємо ці питання також з вами. І жодним чином ми не хочемо, щоб кожна людина, яка потребує будь-яких соціальних послуг, випала з цього. Ну, це коротко на ваше питання. Дякуємо. Дякуємо за запитання. Тепер ще раз подивлюсь, чи не виникло нового, на всяк випадок, щоб як минулого разу не побачити щось. Ми тепер з вами розуміємо, що насправді тут не тільки заради, щоб хтось презентував, хтось питання задавав, а ще для того, щоб побудувати і діалог на майбутнє у 2025 році. Давайте ще раз подякуємо всім спікерам стосовно ветеранської політики Іван Лівченко, Олена Швецька, Михайло Перо. Дякую вам, шановні. І з вашого дозволу ми перейдемо до наступної теми. Вона теж є важливою для нас як суспільство, це відбудова та забезпечення життєдіяльності. І тут хотів би запросити наступних спікерів: Юрій Швець, Інна Внукова та Віктор Гординський. Будь ласка, проходьте. І ми переходимо саме до цієї тематики. Зараз теж започаткуємо з вами дискусію. І, шановні, кілька питань, якщо виникнуть, теж будемо раді почути від аудиторії. І наприкінці, вже підсумовуючи, може питання взагалі до кого ще виникне. З кого, шановні, почнемо? Хто? Пане Вікторе, будь ласка. Доброго дня, шановні присутні гості, колеги. Ну, по-перше, дійсно хочу подякувати пані Регіні за дуже якісну, гарну презентацію. Вона наглядна. Ми всі розуміємо основні завдання, вектори, і особисто це стосується департаментів і всіх структур виконавчого комітету, куди нам рухати, що робити, які перспективи нас ждуть і що для цього у нас буде в 2025 році. Якщо казати про політику житлово-комунального господарства в розрізі департаменту з управління житлово-комунального господарства, то дійсно хочу зауважити основні тези, основні напрямки. Про цифри буду намагатись не казати. Дякую фінансовому департаменту, дуже вдало всі цифри відражені, зрозуміло, що буде виробитись, по яким напрямкам, в яких обсягах. Для нас на сьогодні основні 2-3 виклики. По-перше, на жаль, програма з утримання житлово-комунального господарства у нас трансформувалась в програму відбудови і відновлення. В першу чергу, це, звісно, пов'язано з ліквідацією наслідків агресії Російської Федерації. Тому, на жаль, замість того, щоб розвивати наше житлово-комунальне господарство, ми його сьогодні відновлюємо. За це я хочу подякувати всім районним адміністраціям, безпосередньо донорам, які сьогодні щодня, щочасу, щогодини, і в ніч, і зранку, які завжди нас підтримують під час прильотів і надають допомогу на всіх рівнях. Це дуже, дуже дорогого коштує для міста Запоріжжя. Всі наші благодійні фонди, Білуга, Карітас, Посмішка, Проліска, тут можна перечисляти їх дуже багато. Це величезна допомога для всіх нас, для міста в цілому. Дякуємо. Стосовно ліквідації наслідків. Безумовно, у нас закладені кошти в обсязі 24-го року на 25-й. Ми передбачаємо, плануємо. Не хотілося б цього, але ми бачимо, що навіть сьогодні зранку ворог продовжує атакувати наші об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. І, на жаль, вже з 15-ї години, скільки ми з вами тут проводимо нашу презентацію, вже ввели додаткові графіки відключень не тільки по місту Запоріжжя, а й по всій території України. Це результат, на жаль, утрішньої атаки. Тому другий дуже важливий пріоритет в напрямку житлово-комунального господарства – це, безумовно, енергетична безпека. Що ми для цього робимо? Сьогодні ми дуже вдячні такій співпраці разом з обласною військовою адміністрацією, безпосередньо з головою Іваном Сергійовичем. У нас сьогодні є дуже гарний результат. Ми вже на сьогодні в місті ми отримали 6 когенераційних установ, 3 установки по 2,5 МВт, 3 по 0,5. Я впевнений на 100%, що ми до кінця року їх запустимо. Що це нам дасть? Це нам дасть змогу забезпечити електричною енергією надпотужні наші котельні. В подальшому нам вдасться за рахунок цього перерозподілити
електричну енергію в напрямку житлового фонду. Тобто, якщо ми кажемо на сьогодні, у нас дефіцит електричної енергії вже може досягати десь 150 мегаватт по регіону, загальна потреба десь порядка 400, то за рахунок цієї додаткової генерації електричної енергії ми будемо збільшувати, перерозподіляти на напрямки житлового фонду, на наші лікувальні заклади, на освіту, на все інше. Це дуже буде, ми вважаємо, добре. На 25-й рік завдяки нашим співпраці з донорами з UNDP, два дні тому нас вже офіційно повідомили, що вони підписали контракти ще на 8 когенераційних установ потужністю по 2,5 мегаватта. І ми орієнтовно так бачимо, плануємо, що десь кінець березня, мабуть, ми вже і більшу частину з цього обладнання також запустимо. Тому це другий наш, а може навіть навпаки, перший пріоритет на сьогодні для сфери житлово-комунального господарства – це енергетична безпека. Маючи досвід вивчення інших громад, інших країн, хочу звернути всіх увагу, що обов'язково ми трошки недоопрацьовуємо, а нам треба в цьому напрямку робити ще більше. Треба використовувати якомога більше гібридних сонячних електростанцій. Ми від цього нікуди не відійдемо. Це буде завтра, як то кажуть, неізбіжність. І сьогодні всі, хто встигає впроваджувати всі ці схеми, всі ці механізми на сьогодні, це, я вважаю, дуже добре. І завдяки нашому департаменту економічного розвитку ми рухаємося в напрямку по лікарням. Всі наші комунальні підприємства мають завдання і опрацьовують можливість встановлення на всіх дахах адміністративних будівель і районні адміністрації, тому що, на жаль, завтра може наступити час, коли взагалі електричної енергії не буде. На жаль, таке може бути. Ми бачимо це сьогодні по тому ранку, який відбувся. Стосовно утримання і розвитку житлово-комунального господарства, звичайно, як профільному заступнику, хотілося б, щоб на цей напрямок виділялось ще більше уваги, тому що ми розуміємо, це житловий фонд, це наші будинки, багатоквартирні будинки, це наші мережі, наші, по яким ми отримуємо всі основні життєво важливі комунальні послуги. На жаль, з початку війни цьому напрямку, ми розуміємо, з яких причин, приділялось мало часу. Але час не зупиниш, процес старіння йде дуже швидко, і, звичайно, ми на сьогодні маємо збільшений попит на всі ці ремонтні роботи, на ремонт житлового фонду. Тому я дуже вдячний, що на сьогодні ми вже прийняли на 25-й рік, не прийняли, вибачаюсь, ми запропонували на розгляд депутатам Запорізької міської ради наше бачення. Там хоч трошки, але вже є включені ті найбільш аварійні об'єкти, які на сьогодні вже вимагають ремонту для того, щоб в подальшому нам вдалося експлуатувати наш житловий фонд на відповідному рівні. Якщо коротко, то все. Якщо будуть питання і пропозиції моїх колег, більш хтось детально ще мене доповнить. Давайте перейдемо далі. Дякуємо, пане Вікторе. Дякую. Побачимо 4 грудня, чи є ви провидцем з питання прийняли чи не прийняли. А ми переходимо до пані Інно, будь ласка, прокоментуйте. У вас мікрофон є з вашого. Доброго дня усім. Віктор Георгійович дав дуже змістовну та таку відповідь розширену. Не буду зупинятися по кожному напряму, по якому ми здійснюємо реалізацію. Я хочу лише подякувати керівництву, заступникам міського голови, які приймали участь у розгляді наших пропозицій і ті доведені граничні показники, які є наразі, забезпечують нам продовження функціонування наших комунальних підприємств, які надають нам життєво необхідні послуги нашому населенню. Тому більше додати нічого. Дякую вам за фінансову підтримку нашим комунальним підприємствам, які
ще раз повторюсь, забезпечують нашому населенню всі життя необхідні послуги. Пане Юрію, від вас щось додати? А, будь ласка, зараз пане Юрій додасть від себе, і ми потім перейдемо до запитань. У нас сьогодні вже був відповідав, будь ласка, додати до ваших колег. Дякую за надане слово. Да. Я ще хочу додати, що у місті є дві програми у нас, які надають фінансову підтримку саме тим мешканцям, які постраждали від прильотів ракетних атак. Перше, це ще на початку 2023 року було прийнято програму надання фінансової підтримки мешканцям міста Запоріжжя, житло яких було зруйновано або стало непридатним до проживання внаслідок ракетних обстрілів, спричинених з боку агресії Російської Федерації. На 24-й рік і на 25-й рік ми також виходимо з пропозицією, щоб на неї виділили кошти, тому що, згідно з зазначеною програмою, ми виплачуємо мешканцям міста, у яких було зруйноване житло або стало непридатним до проживання, щомісячно 10 тисяч гривень. До моменту, або якщо їхнє житло буде відновлене, або якщо вони отримають житлові сертифікати з коштами, або придбають своє житло вже за власні кошти. Зазначена програма видається саме власникам або співвласникам житла, або навіть були такі випадки, ми прийняли зміни раніше для користувачів житла на підставі ордерів та укладених відповідно до них договорів найму, відповідно до Житлового кодексу України. На наступний рік ми даємо пропозицію щодо затвердження сум у розмірі 23,7 мільйона гривень. І друга, це у нас є міська комплексна програма соціального захисту населення міста Запоріжжя, в якій є захід надання також фінансової допомоги одноразової саме мешканцям з числа пільгових категорій. До них відносяться це особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, особи з інвалідністю з дитинства, також багатодітні сім'ї і отримувачі субсидій або пільг на житлово-комунальні послуги. На 25-й рік ми також надали пропозиції щодо виділення коштів в розмірі 2,1 мільйона гривень. Це саме на 140 таких родин. І також в цій міській комплексній програмі є третій захід фінансовий. Це саме надання допомоги особам, які мають приватні будинки і були пошкоджені покрівлі. Згідно цього заходу, сума тут затверджена на розмірі 20 прожиткових мінімумів, на сьогодні це 58 тисяч 400 гривень. Вона наразі використовується, прийнята вона нещодавно, до речі, восени цього року. І наступний рік ми також надаємо пропозиції щодо надання коштів там, у розмірі 3 мільйонів гривень на 50 покрівель. Якщо коротко, то в мене все. Дякую. Дякуємо, пане Юрію. Залишилось ваше питання актуальним, тож ми переходимо до запитань нашої аудиторії на нашій панельній дискусії. Будь ласка, ми розуміємо, що у нас, як у прифронтового міста, звичайно, тематика відбудови та забезпечення життєдіяльності є дуже важливою, тому очікувано у нас з'явилися запитання. Якщо можна коротко його сформулювати і не забути сказати, як ви звати, і чи може когось ви особисто представляєте? Будь ласка, шановна пані, до вас. Мене звати Ангеліна. В мене питання щодо інфраструктур. Ворог завдає і щодня удари по енергетичним інфраструктурам і під загрозою наразі котельні та водонапірні станції. Що місто робить для того, щоб посилити безпеку енергетичної інфраструктури? Що планується далі робити? Та чому все так затягується в такі строки? Дякуємо. Будь ласка, коментар, відповідь від наших учасників дискусії. Пане Вікторе, я від вас так розумію. Да, якщо коротенько, то можна розділити відповідь на ваше питання на два напрямки. Перше, що ми робимо фізично? Станом на сьогодні всі об'єкти енергетичної сфери наших підприємств, об'єктів критичної інфраструктури, вони мають захист, якщо я не помиляюсь, першого та другого рівня в залежності від категорійності по електричній напрузі. Це захист габіонами від уражень типу шахедів, і це нам дає можливість в разі потрапляння боєприпасу десь рядом або в напрямку захистити основні об'єкти
енергетичної трансформації, енергетичної генерації. Це перше, це фізична історія. На обох підприємствах, і на водоканалі, і на концерні міські теплові мережі, і навіть на аналогічних об'єктах напрямку охорони здоров'я, ці всі заходи були виконані ще десь з початку 23-го року. Були відповідні програми, і ми це робили. Що стосується другої частини, то я вже казав, план енергетичної безпеки по регіону, це встановлення альтернативних джерел електричної енергії, це починаючи з дизель-генераторів, закінчуючи сонячними електростанціями та когенераційним обладнанням. Тому це наші основні пріоритети енергетичної безпеки. Що стосується енергетичного сектору, який не входить в сферу комунального господарства міста Запоріжжя і області, то, забігаючи наперед, трошки проінформую, що також завдяки державним програмам робляться, я вважаю, дуже надпотужні захисні споруди, які в подальшому будуть забезпечувати і гарантувати саме безпекову фізичну складову об'єктів енергетичної безпеки. Дякую. Дякую за запитання. Якщо можна, як і запитання, відповідь більш стисло. У нас є ще кілька панельних дискусій. Будь ласка, переходимо до наступного. Доброго дня. Валентин Зарва, депутат Запорізької міської ради. У мене питання до Юрія Васильовича. Юрій Васильович, скажіть, будь ласка, як місто планує у 2025 році надавати допомогу людям, які постраждали від прильотів? Не люди, а житло, яких постраждало від прильотів. Підвищується ли ця виплата і які плани, програми ще готуються для цього? Дякую. Суми затверджені, вони не будуть підвищуватись. На сьогодні ми аналізували, вони більш-менш актуальні. Тобто 10 тисяч гривень щомісячно платимо, це на зруйноване або пошкоджене житло. Ми ще розуміємо, що людина, вона буде подаватись до програми або є відновлення, у випадку отримання коштів, як зруйноване, так і пошкоджене. А це саме буде допомога, де людина може її вже використовувати на свій власний розсад. Або на оренду житла, вона теж, ми аналізували, має бути достатньою. Або на інші кошти, які необхідні. Та сума одноразова 15 тисяч, це вона допомога, це саме те житло, яке має пошкодження. Розуміємо, що сума може не досить велика, однак є допомога як від донорів, так і від місцевого бюджету 15 тисяч гривень, вона також є дієвою. І саме на ремонт покрівель 58 тисяч 400, це також було проаналізовано в тому числі департаменту житлово-комунального господарства, що людина отримує матеріал для виконання робіт, і саме ця сума для проведення робіт. І це достатня сума для того, щоб сплатити, дійсно, людині зробили фахову, нормальну покрівлю, щоб вона була задоволена, наскільки це можливо, з урахуванням. Дякую за відповідь. Чи отримали ви відповідь, чи можемо ми після дискусії ваше питання, щоб до наступної, так? Не забудете, будь ласка, перепрошую, ми повернемося до загальних запитань, якщо хтось не встиг, ми обов'язково спробуємо дати таку один одному можливість. Давайте подякуємо спікерам на тему відбудови та забезпечення життєдіяльності. Переходимо до наступної теми, теж дуже важливої, це охорона здоров'я, тож хочу запросити взяти участь у дискусії Ірина Кулєш та пані Заваюра Інна. Будь ласка, приєднуйтесь до нас. Хто з вас почне, шановні пані? Так, будь ласка. Вітаю присутніх. Програма охорони здоров'я на наступний рік зберегла всі пріоритетні напрямки, які були і в цьому поточному році. Якщо дуже коротко про програму, то загальний обсяг, який планується спрямувати на наші напрямки, це 408,7 мільйонів гривень. Ми плануємо забезпечити мешканців міста орфанними, які хворі на орфанні захворювання, медичними засобами, виробами медичного призначення,
це і муковісцидоз, це фенілкетонурія, імуносупресивні препарати, це ювенільний ревматоїдний артрит. Це дуже багато коштів у нас планується спрямувати на пільгові медикаменти відповідно до постанови 1303. Це дуже велика категорія, яка більше 20 тисяч населення буде охоплена і буде направлено туди майже 22 мільйони. Крім того, програма охорони здоров'я забезпечить окремі види спеціалізованої медичної допомоги незахищеним соціальним, незахищеним верствам населення. Це стентування, ангіографічні втручання, також це придбання суглобів для ендопротезування великих суглобів. Крім того, перше, в цьому, на наступний рік планується направити 15 мільйонів на пільгове зубопротезування. Це майже буде охоплено 35% черги, яка на сьогодні є. Близько 4,2 тисяч населення стоїть в цій черзі. Наша програма також забезпечить фінансову підтримку комунальних наших підприємств. Це і виплата заробітної плати, і комунальні послуги енергоносії, харчування наших донорів. Крім того, виплата нашим медичним працівникам, які працюють і мають право на пільгову пенсію. І реалізація вимог закону України про військовий обов'язок у військову службу. 1 мільйон гривень буде направлено 5-й дитячій лікарні для того, щоб наші хлопці, допризовники, пройшли медичний огляд. Загалом ці основні напрями програми ми плануємо в наступному році реалізувати. Крім того, хочу сказати, що дуже велика кропітна робота була проведена стосовно оптимізації наших закладів охорони здоров'я в цьому році. І я думаю, пані Ірина тут більш вам детально розкаже з цього приводу. Дякую. Колеги, вітаю. Дійсно, 2024 рік і як 2023 рік – це були такі роки викликів. Викликів формування спроможної мережі, викликів об'єднання наших лікувальних закладів. Тому хочу подякувати, в першу чергу, депутатському корпусу, який довірився, який, скажімо так, підтримав формування спроможної мережі лікувальних закладів нашого міста. І відзвітую, що нам це дало. Ми всі знаємо про постанову Кабінету міністрів України від 2023 року про формування спроможної мережі. Спроможна мережа – це мережа потужних лікувальних закладів, які фінансово-економічно стабільні, які не дають широкий спектр медичних послуг і якісну медичну допомогу. Проте місто Запоріжжя – це прифронтове місто, і для нашого міста, скажімо так, ця постанова відтермінована на час закінчення війни ще півроку після цього. Проте, чому ми розпочали формування спроможної мережі? Війна – це, скажімо так, дуже складний час, який вніс свої виклики, корективи, спектр і якість надання медичних послуг нашим лікувальним закладам. Я не буду акцентувати увагу на тому, чим на 90% зараз займаються наші лікарі по наданню медичної допомоги. Проте війна внесла фінансово-економічну нестабільність лікувальних закладів. І в 2023 році, коли у нас було 22 лікувальних заклади, я наголошу, що на сьогодні їх 16, то в 2023 році з цих 22 лікувальних закладів, ну, скажімо так, 17 були дотаційні. Дотаційні лікувальні заклади. Бюджет міста просто не витримував і не спроможний утримувати ці лікувальні заклади. Хочу наголосити, що це дотації лише на заробітну платню. Я не говорю про харчування, медикаменти та розвиток лікувальних закладів. Тому, скажімо так, це була одна із перших причин. Друга причина – оптимізації об'єднання і формування спроможної мережі – це кадровий дефіцит. Ми всі добре розуміємо, в якому ми місті живемо, скільки у нас медичних працівників виїхали, залишили не лише місто і межі України, тому це одне із проблемних питань кадровий дефіцит, тому що це не дає 100% законтрактуватися з Національною службою здоров'я України. На сьогодні, провівши, скажімо, два таких складних роки, 23-й, 24-й, тому чому складний? Багато проєктів рішень по оптимізації, по реформуванню
оскаржувались, і деякі на сьогодні продовжують оскаржуватися в судовому порядку. Проте на сьогодні ми фактично на 90% завершили формування спроможної мережі, що нам дало 16 лікувальних закладів, з яких 2 кластерних лікувальних заклади, 2 потужних, це 5-та міська лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги та 9-та міська лікарня, які територіально розмежовані, це один із принципів територіальність, які фінансово-економічно стабільні, які не дають в повному обсязі кваліфіковану медичну допомогу. Це 2 кластерних. Також у нас 3 лікарні загального типу. Це об'єднання було 7-ї, 1-ї міської лікарні, 4-ї, 3-ї та... Елла Валерівна забула. 2-ї ось. Дякую. Тому на сьогодні ці лікувальні заклади не дотаційні. Якщо кожна з них була дотаційна, не вистачало відповідного медичного персоналу, не дотаційні, спроможні. Ще раз приведу цифри. З 22 було 18 дотаційні, на сьогодні у нас 16, лише один лікувальний заклад дотаційний. Я акцентую на цьому увагу, тому що це лікувальний заклад, який продовжує оскаржувати. Це наша 10-та міська лікарня, ну не будемо приховувати. Враховуючи свій фінансово-економічний стан продовження судових справ, лікарня до цього часу в дефіциті 2,5 мільйони на місяць. Це відповідна якість надання медичної допомоги, заробітна платня медичних працівників. Ми втратили кадри, тому що, ви розумієте, медичний персонал, якому не виплачується зарплата, він не буде ходити на роботу. Якщо взяти в цифрах, то створення спроможної мережі дало нам економію 68 мільйонів на рік. Якщо коротко, будь ласка, запитання. Дякую. Надважлива тема охорони здоров'я. Чи є, шановної аудиторії, там кілька питань, будь ласка, у нас є бажаючі. Не забувайте казати, як вас звати, і, можливо, ви когось представляєте, чи питання особисто від себе, як небайдужого мешканця. Будь ласка. Доброго дня. Моє ім'я Олександра. В мене таке запитання. Яка нинішня ситуація реформування галузі охорони здоров'я в нашому місті? Чи було дотаційне реформування медичних закладів у 2024 році? Що було зроблено в галузі охорони здоров'я в поточному році? Та чи буде... Чи буде актуальне реформування медичних закладів у 2025 році? Дякую. Можливо, неуважно слухали, тому що 90% запитань я вже відповіла. Одне із тих запитань, яке ви акцентували увагу, чи були дотації по об'єднанню. Я хочу наголосити, що об'єднання, воно представляє з собою створення потужного, спроможного. Тобто, в даному випадку, як підходили об'єднання, до сильнішого приєднували слабшого. І сильніший фінансово-економічно підтягував слабішого. Тому з місцевого бюджету по об'єднанню лікувальних закладів та створення спроможної мережі коштів не було виділено. Якщо брати запитання по виплаті заробітної платні на 25-й рік, то бюджетом закладена сума в обсязі більше 50 мільйонів, тому що на виплату заробітної платні як резерв. Тому що ми знаємо, що коли відбувається контрактування з Національною службою здоров'я України лікувальних закладів, то в січні-лютому бувають затримки по виплатам. Тому це передбачено, але це не говорить про те, що це буде профінансовано. За необхідності на період контрактування з обов'язковою умовою заробити і повернути. Дякую. Хочу додати до цього питання. Впродовж 3 останніх років місто було вимушено, міська рада була вимушена направляти кошти на виплату заробітної плати. І за цей час було направлено близько 300 мільйонів на нестачу тим дотаційним лікарням, які наразі об'єдналися і перестали бути дотаційними. Дякуємо за запитання. Будь ласка, уважно слухайте наших спікерів. Якщо щось вже попередньо прозвучало, знаю, що приходимо з бажанням вже якихось питань. Якщо можна коригувати з тим, що ви вже почули, коригувати ваше питання. Чи буде ще в нас питання стосовно тематики охорони здоров'я? Чи ми вже, я так розумію, перейдемо? Давайте. Так, будь ласка.
Регіна Олександровна, питання... Це до мене буде? Питання не підготовлене. До вас питання. Як так сталося? Що собі дозволяє область, що одного з найкращих депутатів, фахівця, забрали в обласну лікарню? Що ми розбазарюємо? Дивіться, далі? Я це, знаєте, жарт, що я хотіла? Я дуже за неї радий, Регіна Олександровна, правда. Питання. Як від голови комісії, яка теж стикається з такими питаннями під час реформування, трансформації і так далі. 10-та лікарня. Ви це питання в 25-му році вирішите? От коротке питання, коротка відповідь. Якщо коротко, Геннадій Миколайович, то так. Проте вирішуємо з 23-го року. Подобається мені формат питання і відповіді коротенько. Геннадій Миколайович попросив так, ну це моє наболіло. Ви знаєте, що в минулому році, коли було формування бюджету і звітування кожного керівника лікувального закладу, то до керівника 10-ї міської лікарні найбільше було запитань у мене, тому що я не розуміла аргументацію. У людей був дефіцит по виплаті заробітної платні, аргументуючи тим, що той пакет, який вони законтрактовані з Національною службою здоров'я України по діалізу, неприбутковий. Проаналізувавши і маючи також такий пакет контрактування як у керівника лікувального закладу, я досить добре знаю всі цифри по виплаті по цьому пакету. Тому, звісно, слухати вже з 23-го року та, мабуть, з 22-го, ну, це вже неповага як до депутатського корпусу, так, можливо, вже до працівників 10-ї лікарні, які працюють і не завжди отримують заробітну платню. Ну, досить. Дякую. Я хотіла, перепрошую, я тут хотіла просто на звичайну людську мову перевести. Дякую за фахову позицію вам, пані Інно і пані Ірино. Питання, яке постійно тригерить суспільство. Коли лікарі або медичний персонал не отримує заробітну плату, хто винний? Секретар міської ради, депутатський корпус, керівник департаменту охорони здоров'я. Відповідь дуже проста. Керівник цієї лікарні. Люди, які постійно борються за посади, чомусь не думають про інтереси свого колективу. Тому я дуже дякую тим, хто розуміє, для чого відбувається формування спроможної мережі як лікарняних закладів, так і інших реформ в місті, тому що люди, їх зарплати і їх забезпечення на першому місці. Дякую всім дотичним, хто робить максимально для того, щоб наші КНП, наші лікарні були спроможні не просто виплачувати зарплату персоналу, а й говорити про розвиток, про нове обладнання, про проекти і про дуже-дуже багато чого, чого зараз потребують лікарні. Дякую вам. Що ж, у нас були і питання, і роз'яснення, і додатки. І тож хочу подякувати фахівчиням саме в сфері охорони здоров'я за ваші допомоги, пане Інна, пані Ірино. Подякуйте їм, будь ласка. У нас ще є одна панельна дискусія, до якої ми будемо одразу переходити. Ще важлива тематика – доступність та європейський проспект. Як то кажуть, найдовший проспект в Європі. Зараз, може, і про це почуємо. Тож, до нас приєднуються розмови Павел Назаренко та Максим Крайній. Тож, зараз і почуємо, про що йде мова. Саме доступність, європейський проспект – це наша фінішна тема, саме що стосується панельної дискусії, після чого, якщо будуть питання взагалі, дискусійні по всьому почутому, хочу нагадати, що ми теж приділимо окремо на це час. Панове, переходимо, хто з вас починає, будь ласка. Та певно я почну, доброго дня. Так, мене звуть Павло Назаренко, я радник міського голови. Отже, про доступність в контексті європейського проспекту і загальноміського взагалі значення. Якщо я дивився бюджет, і це певний напрям, який на менше наповнений грошима, і на це є певні об'єктивні причини. І чинники, і так далі. Що таке взагалі доступність, інклюзія, безбар'єрність? Ну, ніби це одне і те саме, але ці політики оці, і державні, і місцеві, вони в фокусі уваги нашого суспільства достатньо недавно. Достатньо, да, умовно, і так далі. Ну, можна привести такий маркер, в принципі, знаєте, профільний ДБН, інклюзивність будівель і споруд, був у нас затверджений тільки в 2018 році. Може, для кого це і давно, ну, в принципі, достатньо от
декілька років тому, як на мене, знаєте, час промайнув і так далі. І все більше і більше ці питання стоять в фокусі нашого суспільства. Я не можу сказати, що це к щастю, це на жаль, тому що війна і бойові дії у цю категорію маломобільних груп населення, вони поповнюють її кожен день, це і військові, і цивільні. І тому і державна стратегія, і місцеві стратегії, вони розвиваються, еволюціонує наше сприйняття цих понять. Ми вже розуміємо, що це не тільки про фізичні якісь моменти, то, що ми можемо відчути під ногами, це і про освітню, і про економічну, і про соціальні речі. І ми, в принципі, в тому колективі, якому займаємося цим в міській раді, керуємося дуже простим і таким практичним баченням цього всього. Тобто основним ресурсом територіальної громади і міста, і суспільства є людина. І ми будемо з вами вчинати, дуже тупо, якщо ми, не створюючи якихось умов, будемо виштовхувати і виталкувати соціально і економічно життя нашого суспільства певних людей. А я нагадаю, що таких людей стає з кожним днем все більше і більше, і це буде, на жаль, буде продовжувати. Ну, це, певно, один з чинників. Наступний чинник, тому ця програма не так багато наповнена грошима, бо основне те, що перше приходить в голову, те, про що всі думають одразу, це саме фізична безбережність, як я казав, те, що ми з вами можемо потрогати руками, відчути під ногами. І ці заходи, вони закладені в усі програми, в усі реконструкції, капітальні ремонти, поточні ремонти, які виконуються в місті. Відповідно, а ті напрями, які ті заходи, ті, що є у Максима в програмі, це департамент муніципального управління, це саме те, за що в першу чергу відповідає місто, це міські простори, це вулиці, дороги, комунальні заклади, установи і так далі. Відповідно, там вони є в такому чині. І місто, якщо ви хочете звернути увагу, теж не дуже давно почало рухатися в цьому напрямку, скажімо так, усвідомлено і ефективно. Ну, по-перше, Рада безбар'єрності була створена, то, може, це такий номінальний крок, але попередній орган чи утворення, як це правильно сказати, який називався комітетом доступності, ну, як бачите, їх скасували по всій країні, вони припинили свою роботу. Нинішня рада почала свою роботу. Я, до речі, хочу сказати, що прямо зараз члени цієї ради, а це і громадські діячі, вони прямо зараз обговорюють ті проекти, які вони презентували. Група з фізичної безбар'єрності зібралася і обговорює цей проект щодо встановлення пандусів, підйомників, ліфтів і так далі. Потім це буде винесено на більш загальний рівень. У мене все, прошу пана Максима. Дякуємо, пане Павло, пане Максима. Дякую. Так, я хочу наголосити, що в департаменті муніципального управління створений відповідний відділ, який займається питанням безбар'єрності. У нас в поточному році ми виконали проєктування інклюзивних майданчиків, про які було наголошено. А саме це буде 4 інклюзивних майданчики, влаштовано у наступному році. Це в Вознесенівському районі, Дніпровському, Шевченківському та Хортицькому. Проєктування завершені. На теперішній час проєктом бюджету на 25-й рік передбачено 16 мільйонів на влаштування відповідних інклюзивних майданчиків. Я хочу звернути увагу, що кошти будуть витрачені лише на влаштування майданчиків та благоустрій території, оскільки безпосереднє обладнання нам буде передано міжнародною компанією USAID DG East на безоплатній основі. Тому це буде дуже така економія для місцевого бюджету. Починаючи з наступного року, роботи будуть розпочаті. Також до цієї роботи будуть залучати члени, як сказав Павло, вірно, Ради безбар'єрності. Ми обговорили це питання, вони будуть безпосередньо приймати участь під час відповідних робіт та рекомендувати в відповідності до свого фаху. Крім того, на наступний рік планується по місту Запоріжжя, а саме від бульвару Шевченка до Марії Приймаченка площі, зробити реконструкцію перехрестя. Це будуть перехрестя виконання в інклюзивному, у відповідності до європейських норм та стандартів, пониження бордюрного каменю, тактильна плитка. Також буде замінена плитка, яка вже, перебуває в не дуже задовільному стані. Ці роботи будуть розпочати у наступному році та, відповідно, завершені. Але нам обіцяли одне перехрестя в цьому році. Так, чи ні? Обіцяли, скоріш за все, на початку наступного. Обіцяти не означає одружитись.
Зрозуміло. На початку наступного почнуть. Крім того, що стосується Європейського проспекту, дійсно була розпочата активна дуже ця робота. На теперішній час демонтоване вже більше 20 реклам. Напевно, ви бачили, по місту Запоріжжя працює вишка, яка демонтує незаконно встановлену рекламу. Департаментом муніципального управління була також проведена активна робота щодо демонтажу незаконно встановлених об'єктів, а саме об'єктів торгівлі. Таких вже у нас 11 об'єктів демонтовано. У наступному році відповідна робота буде також проведена, продовжена, та наш проспект повинен виглядати як сучасний європейський проспект. Дякую. Шановні панове спікери, тож підсумовуючи тему проспекту, дозвольте закінчити словами молодого перспективного запорізького гурту. Нам є чим пишати Запоріжжю, респект, у нас найдовший у Європі проспект. Тож переходимо до наступного. Ваші запитання стосовно цієї тематики, і можемо перейти до загальних запитань, які можуть виникнути у аудиторії. Ми почули багато дискусій і панельних, і окремих, і презентацій. Може, шановні аудиторії, представників засобів масової інформації, небайдужих громадян, представників депутатського корпусу, представників працюючої адміністрації, питання, які могли виникнути стосовно тематики проспекту, якщо можна, будь ласка, мікрофону. Ну і взагалі почутого, багато вже часу пройшло, може якась є впевнена втома, але я думаю, що готові і представники, керівники департаментів відповісти, якщо є якісь окремі питання. Будь ласка, представтеся, ваше запитання. Доброго дня, шановні колеги. Сергій Ільченко, депутат міської ради, керівник районної Хортицької адміністрації. У мене питань нема, задачі та усіх зрозумілі на 2025 рік, але я хочу акцентувати увагу на 2024-му. Сьогодні були доповіді, і я хочу з певністю сказати, що ту величезну роботу, яку провели в напрямку благоустрою міста Запоріжжя і районів в кожному районі, це показник. А показник в чому? Якщо згадати, то 2023 рік у нас був бюджет побільше. Але рік 2024 на 1,5 мільярда менше. Але ту роботу, яку провели і профільні заступники, і департамент муніципального управління, департамент житлово-комунального господарства, це та робота, яка показала, що найголовніше – щоб було бажання щось змінити на краще. Кошти, безумовно, без коштів далеко не поїдеш. Але коли є бажання, то можна знайти дуже багато ресурсів. І те, що зроблено за цей рік, а якщо бути точним, за останні півроку в місті Запоріжжя, я вважаю, що це перемога, перемога над відношенням негативним до міста, яке було. Тому що деякі проєкти, які були розпочаті, а точніше продовжені в 2024 році, вони показали, що місто Запоріжжя заслуговує на те, щоб об'єкти в районах закінчували то ли реконструкція чи відновлення. Але місто заслуговує. І я дякую своїм колегам з районних адміністрацій, я дякую колегам з озвучених департаментів за ту, ще раз підкреслю, колосальну роботу, титанічну роботу щодо благоустрою і покращення території. Найголовніше, щоб всі ми розуміли, наші захисники та захисниці, вони повертаються. І вони відразу бачать, чим ми займалися тут, поки і займаємось тут, чим в той час, коли вони нас захищають. І ми повинні показати і показувати далі, що місто може розвиватися навіть в 35 кілометрах від лінії фронту. Заради цього нас захищають наші захисники та захисниці. Всім дякую. Це велика перемога над небайдужістю. Дякую. В мене велика спокуса закінчити наш захід, тому що на таких оптимістичних словах, як то кажуть, хочеться один одному подякувати і сказати, давайте зустрінемось теж наступного разу для обговорення, для того, щоб задати одному питання. Але
так, щоб було, як то кажуть, все по нашому запланованому регламенту. Чи є у шановній аудиторії якесь ще питання до представників різних напрямків, що були питання, які задані, будь ласка, якщо можна. Ми трошки часу вже перебрали, які планували, але давайте, якщо можна, коротенько, будь ласка. Вітаю, мене звати Денис Шуть, член громадської ради міста Запоріжжя, директор громадської організації Центру єдності та комунікації. У мене є питання, скільки коштів наступного року планується передбачити на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів? Чи планується збільшити фінансування у напрямки з приводу цього року? Та на що йдуть ці кошти? Дякую. Будь ласка, якщо ці цифри не озвучували, якщо можна щось прокоментувати, хто з представників департаменту, будь ласка, відповідь. Доброго дня, мабуть, я відповім. Передбачено близько 25 мільйонів, це на багатоповерхові дома та на приватні дома на ліквідацію. І близько 3 мільйонів гривень на виплату допомоги людям, у яких постраждали будинки. Ми передбачили суму менше трошки, ніж в цьому році, але сподіваємось, що це буде менше, чим в цьому році. Але ми всі бачили, що у нас більше 800 мільйонів гривень є в резервному фонді. Тому при тому, що буде якась надзвичайна ситуація, ми дуже мобільно виділимо кошти на додаткові кошти в повному обсязі. Дякую. Це була відповідь від заступниці міського голови Елис Ліпян до вашого запитання. Будь ласка, якщо можна, я вам теж обіцяв, що ви дійсно наприкінці надасте. Будь ласка, коротенько, якщо можна. Юрій Харченко, мешканець Шевченківського району. У мене запитання по комунальній сфері. Останнім часом в соцмережах ми бачимо багато негативних висловлювань від цивільного населення та військових стосовно того, що під час війни йде ремонт доріг в містах, викладається бруківка. От, у мене таке, замість того, щоб це пішло краще на оборону нашої території Запорізької. У мене запитання, я бачив там цифру 183 мільйони заплановано на ремонт доріг у місті на наступний рік. Запитання, це більше чи менше, чим було? Що мається на увазі, який ремонт? Це ямковий ремонт середній чи капітальний ремонт? І пріоритет, яким шляхам в ремонті буде надано? Добре, поки ми з вами зараз визначимо, хто дасть відповідь. Можна я від себе суб'єктивно. Я взагалі не раджу, я для себе такий. Не читайте ранкових соціальних мереж, бережіть свої нерви, користуйтеся перевіреними джерелами інформації, буде трошки спокійніше. Будь ласка, цікаве питання насправді, пані Елу, ви так розумієте, теж хочу відповісти. Так, відповісти на нього. Будь ласка. Так, я відповім на це питання. Кошти, які передбачені в цьому році, вони майже на рівні минулого року, але ми повинні врахувати, що ви бачили на презентації, було 30 мільйонів гривень на типові аварійні дороги. Це 30 мільйонів, там 22,8 на дві дороги. Тобто це рівень цього року, але я хочу звернути увагу, що ми всі бачимо те, що ведеться поточний ремонт дорог, що в цьому році в нас є, вже ми бачимо пішохідні переходи, ми їх бачимо, коли переходимо вулицю. Ті, хто водії, вони бачать розмітку, якої не було багато років. Я розумію, що ми живемо в цьому місті у військовий час. І тому більша частина коштів бюджету йде на ліквідацію наслідків, на війну, як такову, на оборону нашу. Але ми всі з вами живемо в цьому місті. І діти живуть в цьому місті. В нас працюють школи, ми їх вивели так в офлайн, там майже скільки 100 шкіл вже. В нас розпочинають працювати дитячі садочки. Місто повинно жити, і люди повинні жити і бачити розвиток міста.
І ми ж хочемо, щоб наші захисники і захисниці поверталися до нашого міста і теж де жили. І ми не можемо поставити крапку і нічого не робити в місті. Дякую. Валентина, ви скажіть, оці 173 мільйони, це виключно історія про ремонт робіт, чи це історія про утримання комунального бюджету в ЦСК? Чи це виключно ремонт? Це ремонт доріг. Як формується перелік доріг, де ви зараз для тих, хто не чув? Так. Ті аварійні ділянки, які є, по-перше, це наша національна поліція, яка говорить, що в першу чергу необхідно зробити, тому що там це аварійно небезпечні участки дороги. Друге, це наші районні адміністрації, які спілкуються з мешканцями і які бачать, що в першу чергу необхідно зробити. Тобто весь перелік формується на підставі звернень мешканців і національної поліції. Ну, військових зрозуміло, тому що військові, вони ж мешканці, наразі вони мешканці міста Запоріжжя. Добре, дякуємо за відповідь. Чи можемо ще почути, будь ласка, ще у нас є одне запитання від... Дякую. Чинігір Микита, студент Запорізького національного університету. У мене таке питання. У бюджеті на 2025 рік планується передбачити кошти на капітальні видатки на саме дорожню інфраструктуру. Якщо не помиляюсь, це приблизно 30 мільйонів гривень. Поясніть, будь ласка, що саме це за видатки і для чого вони потрібні? Добре, ми зараз з'ясуємо. Мені здається, що про аварійні участки, якщо, про які ми вже говорили, да? Я так розумію, так? Йдеться мова про аварійні участки. Будь ласка, якщо можна, там буквально коментар невеличкий, тим більше, що ми вже приділили увагу. Там, там два аварійних участки. Один Вознесенівський узвіз, а інший там вулиця в Шевченківському районі. Там межа Шевченківського комунарського району. Це дуже аварійні участки. Це вже багато років і наразі дуже велика скарга від мешканців міста Запоріжжя і від поліції. Дякую. Добре, дякуємо за запитання. У нас ще є запитання від аудиторії. Будь ласка, всі доброго дня. Записали, занотували в мобільний, щоб все одразу з цифрами, з питанням великим. Будь ласка, шановні. Доброго дня, мене звати Максим. Питання стосується такого характеру. Що взагалі планується зробити для покращення роботи громадського транспорту? І як будуть вирішити проблеми перевезення пасажирів пільгової категорії? Дякую. Ну що ж, ми готуємо наступну відповідь. Якщо можна хтось прокоментувати, або з профільних департаментів, заступників, керівників департаментів. Та, пане Романе, як заступник, може надати відповідь. Будь ласка, передайте мікрофон, якщо можливо. Питання? Так. Дякую за питання. Питання, що робити з транспортом і коли ми будемо працювати, це питання ще на пару годин. Якщо можливо, ми з вами поспілкуємось окремо, підходьте до мене. Зараз, по-перше, проблеми, щоб ми розуміли, що таке громадський транспорт сьогодні. Ми розуміємо, що в нас виходило близько 150 одиниць транспорту комунального і близько 800 до війни. 800 автобусів приватного транспорту. Зараз приватників 470, нашого комунального транспорту близько сотні. Розуміємо, чому. По-перше, професія водія – це дуже затребувана професія в ЗСУ. І дійсно всі наші водії, які були призвані до лав ЗСУ, виконують свій державний обов'язок, тобто захищають нашу країну. Те ж саме у приватних перевізників. Тому, звісно, є певні проблеми, вони об'єктивні. Ми розуміємо, що їх можна вирішувати за певний проміжок часу, але ж це не буде швидко. Ну, тобто, припустимо, там пропонують жінок посадити на автобуси. Так, це можливо. Відповідні заяви ми вже зробили, відповідні фрахтування ми вже зробили, але ж це потребує часу на те, щоб їх обучити, щоб провести практику, досвід роботи і таке інше. Тобто, це робиться вже. По-друге, звісно, ми маємо надію, що відповідні державні органи
приймуть рішення про підвищення проценту бронювань саме водіїв, щоб вони залишались в місті і виконували свої обов'язки. Поки ця проблема не вирішена, але вирішена, маю надію, буде. Третє завдання. Вже сказано було, що ми маємо надію трохи оновити наш рухомий склад нашого електротрансу. Це комунальні маршрути, це наше комунальне підприємство. Якщо буде кредитна угода виконуватись в графіки, в сроки і згідно домовленості з банками, то ми маємо надію, в бюджеті передбачили ці відповідні фінансування на сплату ПДВ, що ми отримаємо тролейбуси. І тоді, звісно, наш парк оновиться, тому що згідно всіх бюджетів, які були у воєнний стан, ми маємо тільки на захищені статті, тобто заробітна платня, придбання енергоносіїв електроенергії і нарахування на податки. Все. Розвитку в підприємстві зараз нема. Ми розуміємо, що це зараз стан нашої економіки, нашого міста, тому на розвиток не надіємось. Четверте. Так, будемо продовжувати за дуже малі кошти, але вираховуючи їх і шукаючи їх в рамках самого підприємства за счет економії, ремонти нашого рухомого складу. Розуміємо, що він зараз про радикальне оновлення нема речі, але будемо підтримувати його в якомусь стані. І третє, ми плануємо зараз разом з банком, якщо це будуть грантові кошти, добре, якщо ні, то будемо вишуковувати наші власні ресурси. Зробити, це називається дуже громко і красиво, план сталої мобільності. Насамперед, це схема діяльності всього транспорту в місті Запоріжжя, щоб ми ефективно реагували на виклики часу. Припустимо, в нас був прильот по плотині, ви знаєте, тобто гребля була зруйнована, і в нас електротранспорт не може ходити зараз на правий берег. Це буде вирішено в найближчі місяці, я так маю таку надію, тобто десь до кінця грудня плануємо ми все закінчити і розпочати рух електротранспорту на правий берег міста. І відповідно, щоб ми реагували більш стало, це буде в онлайні, тобто в реальному режимі часу ми будемо реагувати на все. Зараз ми теж реагуємо, тобто будь-які зміни графіків руху, будь-які наші якісь форс-мажорні обставини, вони моментально висвічуються на сайті міської ради, на сайті, відповідно, управління транспорту та міського підприємства «Електротранс». І що можна сказати наостаннє. Увагу приділяємо зараз, розуміючи, що не вистачає техніки, тому що частина техніки теж була передана в ЗСУ на потреби оборони. Не вистачає водіїв, тому що, звісно, хлопці служать в армії, і нових, ви розумієте, нового притоку сил, крім жінок, поки що не буде в нас. Крім всього цього, ми розуміємо, що потрібно вивозити наших пасажирів в денний час. Особливу увагу приділяємо на наші великі промислові підприємства, тому що якщо працівники вчасно не прибудуть на робочу зміну, то буде в нас збиткові підприємства, відповідно, не отримуємо податків, на які живе міська рада і живе наша держава. Тому перше питання. Постійний контакт у нас є з великими підприємствами, і ми враховуємо зміни в графіках руху, в інтервалах руху, для того, щоб привозити і вивозити працівників зранку і ввечері. Що стосується торговельних мереж, так, ми теж з ними в постійному контакті, для того, щоб ми могли коригувати графіки нашого руху відповідно до графіків їх роботи. Якщо вона продовжується, припустимо, за комендантської години її збільшили термін, ми раніше вивозимо, зменшили термін, пізніше вивозимо. Це все працює. І ще одне є питання в нас. Пропонуємо зараз, враховуючи вимоги часу, пропонуємо нашим торговельним мережам і нашим великим підприємствам заключати індивідуальні договори. Тобто це окремі договори, які не покриваються платною. Тобто це не квитки, які продаються для працівників, а окремі договори, щоб їх працівників доставляти на місце роботи і з місця роботи, якщо це пізній час. Ще є багато всяких у нас думок, які можуть допомогти. На жаль, основна проблема, яка в нас є, це, звісно, обмеженість фінансування. Розуміємо, бюджет міста невеликий, і ми маємо витрачати його спочатку на оборону, соціальні стандарти, життєдіяльність, а потім вже на оновлення рухомого складу, тому вишуковуємо можливості залучення кредитних коштів, і це вже працює. І інша проблема – це відсутність нас, на жаль, поки що водіїв. Розуміємо, що це об'єктивна проблема, розуміємо довг
кожної людини, кожного водія, кожного чоловіка захищати свою вітчизну. Тому працюємо в цьому плані. Швидкого вирішення всіх проблем, звісно, не буде, тому що вони об'єктивні, ми це розуміємо. Але результати будемо бачити вже в першому півріччі наступного року. Я маю надію, що в нас наші плани відбудуться і все буде нормально. Дякую. Дякуємо за відповідь, заступник міського голови, пан Роман Таран. Дуже перепрошую, якщо хтось не встиг сформулювати або задати питання, я тут залишу за собою право останнього запитання саме в нашій дискусії. Пані Гіно, починали ви презентацію, саме що стосується бюджету на 2025 рік. Початок вирішення будь-якого питання – це побудова діалогу, тому пропоную якось і завершити нашу зустріч, і взагалі, чи на вашу думку, вдалося побудувати спільний діалог для того, щоб започаткувати бюджет наступного року? Ну, я думаю, що це, знаєте, за ці складні часи повномасштабного вторгнення, вперше, коли орган місцевого самоврядування сам вийшов з ініціативою розказати, з чого складається бюджет на наступний рік. Тому що в тому році відбувалися громадські слухання зі сторони громадських активістів. В цьому році, по-перше, я вдячна всім, хто зробив дуже велику роботу для того, щоб зібрати всі показники і на початок грудня вже підготувати цей проект. І вдячна всім, хто долучився до цієї ініціативи, щоб вийти з представленням наших показників міського бюджету. Дякую вам за ваш час, дякую за запитання. Можливо, якщо щось ще наболіло і залишаються якісь моменти, будь ласка, звертайтесь, тому що ми за прозорість і відкритість, і це не просто наші слова. Ми вважаємо, що відкритість і діалог – це фундамент вашої довіри. Тому що нам зараз важливо зберігати єдність. Єдність – це передумова як нашої перемоги, так і нашої стійкості тут, сьогодні, в нашому місті. Ми з вами і є та єдність, і є та стійкість. Тому дякую. Тихого нам вечора. Хтось буде сьогодні зі світлом, хтось без, але ми це переживемо. Дякую вам.